ж не дарував, він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Намарно сторожа Христа у гробі, на що кладуть печать Ісус Господь. Із гробу він устав, всі ворожі сили подолав. Він воскрес, побіду одержав, і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, він воскрес! Христос смерть подолав, воскрес у славі, життя нам дарував Ісус Господь. Із гробу він устав, всі ворожі сили подолав. Він воскрес, побіду одержав, і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Воскрес, щоб нас оправдать, щоб Духа Святого нам дать. Воскрес,
жить, воскрешав вернути нам рай, той славний божественний край. Він воскрес, він воскрес. Я попрошу уваги, читаю Боже Слово. Сьогодні дуже ми маємо багато гостей, які хотіли б і дуже багато просяться, тільки дайте місце, щоб хоч засвідкувати. То я постараюся сам себе обмежу, коротенько прочитаю Слово Господнє, і ми будемо молитися, брати і сестри, про те, щоб дійсно Бог сьогодні говорив до нас. Алілуя! Одного разу двоє йшли засмучені, похилені голови. Тяжкий тягар здавив їхні груди. Ідуть. І певно вони між собою говорили, невже ми помилилися, чому так трапилося? А ми думали, що він відбудує царство, а ось його розп'яли. Але якийсь невідомий подорожній пристав. І каже, чому такі засмучені? Про що ви йдучи розмовляєте? Вони здивовано кажуть, ти що, один з прибулих, який не знає, що трапилося? А він почав їм говорити. Брати, сестри, я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий почав говорити кожному серцю. Алілуя! Я знаю, він буде говорити. Амінь. Тому що Ісус сказав свого часу, я не хочу відпустити неївшими. І ось я читаю такі слова Євангелія Іоанна з 20 розділу. А Марія стояла біля гробу і плакала. І плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи один в головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її, «Жінко, чого ти плачеш?» Вона відповіла їм, «Взяли мого Господа, я не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус спитав її, «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому, «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, я візьму його». Ісус їй сказав, «Маріє!» А вона обернулася і сказала йому, «Равуні!» Що означає «учителю». Марія стояла і плакала. Чомусь мені сьогодні прийшли такі слова. Ми співаємо одну пісню. «Кто плачет і кто страждет? Кто жизнь свою клянет? Я плачущих утешу, болящих исцелю, надежду потерявших я верить научу». Алілуя! Може, ти плачеш, може, ти надію втратив, але Ісус каже, я плачущих потішу, чуєш? Може, тебе плачу, що сьогодні хоче потішити Ісус? Марія плакала, але вона почула слова, чому ти плачеш? Чого ти плачеш? Вона не впізнала, часто поруч біля неї був Ісус, вона не впізнала. Часто ось ці обставини, буває так нагружають, люди не можуть підняти очі навіть в тих обставинах, побачити Ісуса Христа, що все, що Він робить, написано, люблячим Господа, покликаним по Його волі, все діє як? На добро. Пам'ятай, може ось цими обставинами тебе Господь веде, але це все діє на добро. Він потішить тебе, прийде день. Ти побачиш недаремно, ти будеш тішитись, ти будеш радіти, тому що наш Ісус є живий. Алілуя йому. Сестри, брати, ми зараз будемо звертатися до нього. Попросимо, щоб сьогодні він зірив своєю благодаттю, щоб він сьогодні наповнив це служіння. І я прошу, давайте будемо піднімати очі. Не від братів, не від людей чекайте, ми всі сьогодні чекаємо від нього. Той, який має владу на небі і на землі. Той, який переміг смерть. Алілуя. Слава Ісусу, йому все підвладне. І сьогодні багато приїхало, щоб отримати уздоровлення. Він уже є тут.
Чи ви чуєте, що Він сьогодні Духом Святим проходить на цьому місці? Алілуя! Він буде зціляти сьогодні твоє серце, твоє тіло, твою душу. Амінь, бо Він прийшов. Каже, я прийшов випустити змучених на волю. Він сьогодні буде випускати змучених. Бо я знаю, є багато, яких вже змучив диявол, а Ісус прийшов випустити на волю. Піднімаємося всі, щиро молимося до Господа. Небесний хліб
для нашої безсмертної душі. Використай, братів і сестер. Алілуя, слава, слава тобі, слава, Сину Божий. Слава, Отче, алілуя. Наповняй, Господи, благодаттю Твоєю. Наповни серце уста говорящих, амінь. Твоїх сосудів, Боже, наповняй Духом Святим. Використовуй для слави Твоєї. Алілуя! Алілуя! Хай Твій небесний огонь сьогодні горить на жертвеннику і не гасне. В ім'я Сина Твоєї Ісуса Христа ми чекаємо, Господи Ісусе. Алілуя! Щоб Твоє ім'я було прославлене. Я дякую, що Ти зберіг народ Твій в дорозі. Що сьогодні ми є, Господи, перед Твоїм святим лицем, Ава, Отче. Алілуя, Господи, Ти ніколи не відпускав голодними. Я знаю, що сьогодні не випустиш Ти неївшими, але виляш свою благодать. Слава, слава Тобі, Отець Небесний, хвала Тобі, честь і подяка. Хай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене, Отець, Син і Дух Святий. Аминь. Возлюбил людей Спаситель, еле доказал. На кресте святые руки каждый увидал. За тебя меня страдая, умер он любя. Кровь святую проливая, нам спасение дал. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда, в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Все греховное отвергнув, принимай Христа, Его руки полны счастья, ищи всегда. Это радость, это вечность, путь на небеса. Ведь воскрес Христос из мертвых, веришь ты и я. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда. В наших сердцах, в наших сердцах, воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Пускай проходят годы, даль бегут века. Нашей жизни дни немноги, путь свой выбирай. Иисус оставил путь свой, по нему пойдем. И пускай туманы даже, мы его найдем. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. В наших сердцах, в наших сердцах, воистину воскрес, звучат слова,
Воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Наше служіння продовжується, і ми будьмо уважні до слухання Слова Божого. Хоч моросить дощик, але ж я хочу сказати, як свого часу сказав Давид, що цей день створив Господь, слава Йому. І ми бачимо, що дійсно милість Божа над нами. Господь дав тобі можливість сьогодні прибути на це місце. Ти знав, що на цьому місці отримаєш зцілення для тіла твого і душі. Прослав за це Господа, бо Бог приготував для тебе зцілення і благословіння. Я читаю Слово Боже, де написано такі слова. Ісаї 25 глава, читаю два віршики, де написано так. «Поглощена буде смерть навеки, і отрет Господь Бог сльози со всіх ліц, і снімет поношення з народа своєго по всій землі. Ібо так говорить Господь, і скажуть в тот день, вот он Бог наш, на нього ми уповали». Он спас нас. Сей есть Господь. На Него уповали мы. Возрадуемся и возвеселимся в спасении Его. Слава Богу, братья и сестры. Чудный наш Господь. Він поручив нам проповідувати людям і свідкувати, що він є оприділений від Бога суддя живих та мертвих. Алілуя! Слава йому, бо Бог достоїн хвали, і він сьогодні є на цьому місці. Алілуя! Ласка його, вона вже простерта, щоб тебе милувати і зціляти. Алілуя! Живий Господь, ми будемо перебувати в благовінні. Іван каже, я був в дусі в день воскресний. І він каже, я почув позаді себе голос, як голос трубний. І я оглянувся, щоб побачити, який голос говорить до мене. І я побачив 7 золотих світильників. А посеред 7 світильників я побачив подібно Сину Божому. Алілуя! О, що ти бачиш на цьому місці? Може, ти бачиш, є велика маса людей, але на цьому місці є живий Бог. Романус Керебереглендис. Сила Господа, вона вже проходить по цьому служінні. Чи відчуваєш ти, що Дух Святий вже зійшов на тебе? Ласка Ребереглендис. Благословення Боже подане. О, воздай славу Богу, бо каже, Яго є святий і істинний. Я відчинив перед тобою двері, і ніхто їх не закриє. Бог відкрив двері спасіння для тебе. Сила Божа прийшла на це місце, щоб зціляти тебе. Алілуя. Бо Дух Святий вже звершує працю свою. Ласкере мене грандес. Благословення Боже. О, тебе бачить Дух Святий. Тебе бачить небо святе. Бо Христос воскрес для твого оправдання, щоб ти мав сьогодні благословення. Божий народе, чекаючим будь, бо скоро звершиться земна твоя путь. В небо Ісус тебе прийме з Отцем і увінчає нетлінним вінцем. Алілуя. Бог приготував тобі вінець слави. Він возложить своїми пронзенними руками, бо він написав ім'я твоє на долонях своїх. Алілуя! Він бачив тебе, коли ти був в дорозі, і сьогодні око Господа над тобою на цьому собранні. Алілуя! Прослав його ім'я. Ласка Божа, Дух Святий вже працю свою звершує, бо сила Божа проходить по цьому собранні. Ласка Божа, алілуя! Прослав ім'я Бога живого. Ах, рабаланже, скла мене, благословення Боже прийшло, сила Христова, бо Христос воскрес для нашого оправдання, алілуя, і Він дав силу перемагати. Прослав Його за це, ласка Божа, Дух Святий, Він діє в цьому собранні, вже праця Духа Святого звершується, Господь вже кладе свої руки, щоб тебе зціляти, ти відчуваєш обновлення Духа Святого, вже звершується, алілуя. Кербаталандес, ласкеременекландес. О, браття, сестри, воздаймо хвалу живому Богу, бо Він є святий і істинний. Алілуя! Ласка Божа, молимся, браття, сестри, щоб Дух Святий сьогодні працю звершував в цьому собранні. Амінь. Кербаталаландес, сила Христа Ісуса, благословення Боже, милость Його обновилася в цей ранок. Господи, ти Духом Святим, ти любиш цей народ, Господь,
Ти прийшов, щоб благословити його. Халилуя, Господи, тебе є прощення для народа цього. Халилуя, ласкери мене кербаталаландес. О, благословення Боже, воно вже спочиває на народ. Халилуя, бо Дух Святий звершує працю свою. Халилуя, о, іскурабараландес. Ласка Бога живого сила Христа, істина Божа, владико, ти Бог, який прийшов, як сонце правди зійшло в благодаті святі, алілуя, Ісус, ти скоро грядеш, вже чути кроки твої, Господі, шорох Святого Духа, ти проходиш, Господі, над наслідням твоїм, алілуя, ласка Божа, милость и доброта Бога живого. Оскари мене кренду вас, парамен, благословение Бога живого, сила Христова. Хай славиться Бог наш, хай величає Твоє ім'я, бо Ти достоєн хвали. Я величаю Тебе, Бог, і я славлю Тобі, Господи, що Ти Духом Святим вже працю свою звершуєш. Алілуя, Оскари мене гейсен, а для нерегенджу кламен, алілуя. Бо Ти, Бог, бачиш ті душі, які благоговіють перед Тобою. Для них уже зійшло сонце правди Божої, амінь. Ласкери берегендес, о, рука милості Божої, хай у черкам де лайсен укрепляє душі, алілуя. Хай благословення Боже почуває, істина Божа, спасіння Христа. Ахламану гендес, карабана гендерлечу кламен, ісцеление Боже. Ласкає милость, доброта Христова, Ти, Господь, надіко, звершуєш пряму свою карбаталайзен, яку Ти звершив там на голові. Ах, ламану лейсе кламен, Дух благословляючий Бог Христос, Ти спасаєш і милуєш, Господі, Ти оприділив сьогодні долю кожної людини на цьому місці, Боже, бо Ти знав, Господі, хто з якими тягарами йшов на це місце, Боже, хто ще прийшов, Господі, надико перед Тебе сьогодні кладеться на алтар живого Бога, милость і благословення, алілуя, ласкери мене, кровадулайся, Дух Святий, Свята Троїця, Господі, оживляй ці душі, наповняй хвалою уста наші, ласкери мене, кербаналашим дулайсен, спалалалашим дураламану кірбателегельдес. О, милость Твоя, Господі, вона обновилася в цей ранок над нами, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, що Ти побудив наше серце. Прийди, Господь, перед лице Твоє, бо Ти Духом Святим перебуваєш. Господі, Ти прийшов на це місце, Ти не затиснився, слава Тобі, Господь, бо Ти наблюдаєш за кожною душею, Господі, Тебе жажде народ Твій, Господі, о, укрепляй, Господь, Духом, укрепляй силою, хай славиться Бог наш, ах, ламене кербр, баталаланчас, спасіння Бога живого і скупітельна жертва Христа, благослови це служіння, Господі, надалі, Господи, кренду, ласпарамен, о, руки милості Бога живого, Ти, Господь, прийшов, щоби обновити одежі в народі, алілуя, іде підготовка для переселення, алілуя, ласка Бога милості Його і спасення душ, ах, ламану рендеш, ламене, вічна сила Божа, благословення Твоє, Господі, воно так близько сьогодні, Ти Духом є, амінь. Ременесенту лабаде герба таландес, оска лабаде регенжус парамен, алілуя, керману кендеша паралайсен, сербуде гехалайзе кломен, сила серемонте лейсу кромен, благословен ти Бог, алілуя, келанжус перегендес кламен, рамене геталас парайзу китарайсен. І бо ласка моя, і мир мой, як ріка, направлений на місто сіло. Але шін бурила кутижі зуки лабенес. І я принес перемени і одежди, даби передати многим, котрі жаждущіє. І рбала шуде син дула карапаталандес. І служення неба, воно уже началось на місці сіло. Ті ламан шур бала хузе син тураманен. Не ламай своєго ума і не думай, як буде далі. Тілой син тірабуче сон бараладес. Сомнение удали и неверие, и Дух Святой готовит сердечную почву для посева. Вместо того, чтобы обсуждать об Египоле свое, вырви сорняки.
Елайсу ревен чуди крибатайзен. И услышь голос нежный Духа Святого. Алумен полакорачу сей зубредеген. Его прошел совет на небе. Элосен туриману лейсен. И Сын Божий решил подать благодать на истинение. Келамарили сенгус карамандес. И для многих сей день будет памятным. Элайру эки сайцу гиребадес. Итак, не стой праздно, сделай шаги на приближение. Ламадурилу сенду рабаталайзен. Береги через барьер пониманий своих. Эласкарамунинжу китаранес. Ласка и мир, как река, наполнит сердце твое. Ибо во многих внутренностях идет духовная брань. Но ныне подается благодать на восстановление внутренности твоей. Итак, время созидать жертвенники, а не разрушать. Ибо многих еще и от обрезка на месте сием. Идет искоренение я, гордости человеческой. Олас паралу чин дуре батакай. Это все для того, чтобы ввести тебя в долину смирения. Ах, ламену рейзу круба деке лата. Ах, там, где смирение, там проходит благодать. Лос кремену рейзу чи дураде. Ибо я не пришел возгреметь судами своими. Глупа дурашу дер лыжин дуре батакай. Ибо великое ходатайствие духа в небо. Олен чир батала тадаген. О, Отец, наполни эти посудины. Кен чурили чур мана кутасен. Ибо брань предстоит для народа великая. А для победы нужно слово и сила. Ах, лайжу жерба ту лекунес. Ах, что сегодня слышит ухо твое? Хлумату реши серба ту тиролагендес. Как ты сегодня проводишь жизнь свою на земле? Лану решил дуре лебедики ступаран. А если ты еще не решил, то ныне время сделать решение. Олен жирба лаку тиши сен туре ленес. Потому что Дух Святой зовет тебя взойти в присутствие. Ох, лейжу рбедики тарачун таран. Ибо руки мои опущены благословить народ на месте сием. Аминь. Олен же салилуя свят Бог. Аминь. Ах, лару чин дереген. Господня сила рука милостивого. Ваш жербу декеренжу дизис. Ламури китералу черва ладанес. Благословение Боже приготовлено из каламану риджис. Ласкаролин зубребедегенде славен. Сила Христа Иисуса. Вдохновение Господа Бога. Ах, ламану рейзес. Щоби обновляти і зціляти народ. Арбаталайся кламене, возвись твій голос подобно трубі. Зграй голос той не вдержиться, хай сьогодні тебе небо вчує, алілуя. Ласкере мене, кремене гес, алір буде кіс парамен. Дух благодаті, що діє сфере і цю кламен, цю в собранні, алілуя. Ремене гес парамен, або отче, спасіння Господа. Скарабаралайся, кремене гес парамен, умер гес парайся кламен. Ласка Божа, Господня рука милості, Ти Бог благословляючий, Ти знаєш, Господи, кожного по імені, Ти, Господи, нікого не продав, Ти бачиш, хто з яким наміром прийшов, Господи, жажду ще душі, Господи, ладико, хай вони сьогодні удаляються, благодаті Божій, алілуя, керпаталайце, алілуя, о, милость Твоя, Господи, вона над нами в цей ранок, алілуя, і Ти Духом Святий, Господь, звершуєш працю свою, в цьому собранні, амінь, ласкере мене, керпе, деге, ласкере мене, о, милость Твоя, Господь, вона над нами в цей ранок, алілуя, рамене, Господь, амінь, о, Дух Святий, пройди, Господь, ладико, ескеле мене, гейсен, арпалалашин, турейсен, плавен, Скарамен, алілуя, благословення Боже, воно виливається, амінь. Ах, ламане, відкривай свою посуду, щоб зійшла благодать Божа. Арба ласка, ремене гендес, алілуя, ласка і доброта Твоя, Дух спасіння, Господи, ладико. Ти є милуєш і Богом, Ти силою своєю, о, хвала Тобі, Боже. Що ти прийшов на це місце, слава тобі, Господі, бо там, де ти, там радістю садиш, олена речу скромене, родні серце наше, величає тебе душа наша, Господь, що ти прийшов, хвала тобі, Господі, час вже пізній, не лишай нас, Боже, о, ця земна пустиня, як багатьох втомила, Господі, але сьогодні день спасіння, сьогодні обновлення, Боже, сьогодні Дух Святий,
виливається в серця народу. Алілуя! Укрепляй, Господи, ослабівших, наповняй силою Твоєю і давай перемогу Твою. Ах, праведикер, балайсен, ласка Божа, милость Христова, вона над нами. Алілуя! Прослався, Господи, і укрепляй Твоєю силою ім'я Твоє. Хай будемо звеличені, хай подяка тобі за все буде. Господи, до кінця благословляй, не лишай нас, Боже, останься з нами. Я поручаю в руки Твої надалі, хай Божа милість буде. Тобі слава, подяка царю царів, навіки. Амінь. Єрусалим, місто Христа Царя,
вчину я. Слова однієї пісні кажуть: грузини, арміяни, таджики, слов'яни. Сьогодні у нас дуже багато є і різних і союзів, і різних і націй. І я думаю, хтось помітив, навіть євреї є. Чи ти, ну, нагни на голову, хай побачиш, що у тебе на голові. Бачите, є євреї, тут їх є багато, бачиш, ще тут стоять. Я думаю, теж дамо час. А зараз пастир-місіонер у нас тут є, який працює в Татарстані, з Росії, сам татарин. Він розкаже, як Господь врятував його. Хай Бог благословить. Дорогі браття і сестри, слава нашому Господу! В Біблії написано: смерть, де твоє жало? Ад, де твоя победа? Благодарення Господу, даровавшому нам победу, і Господом нашим Ісусом Христом. Он прийшов на эту землю і победил смерть. Он прийшов на эту землю, победил тьму і победил грех і тот ужас, которым живут сьогодні многие люди, не знающие Бога. Мое обращение сегодня к молодым людям, к тем, которые имеете счастье родиться в христианской семье, тем, за которых молились отцы и матери, когда вы лежали в этих пеленочках, и они благословляли вас. Вы сегодня имеете великую милость от Господа. Сегодня тысячи, тысячи маленьких мальчиков и девочек, они ходят по улицам, и они воруют там на базарах, они ищут себе пищу на мусорных ящиках, но над вами благословение. Я хочу сказать, чтобы благодать Божья, которую Господь излил на вас, она не была тщетно принята вами. Мы родились в неверующей семье, над нашими колясками не молилась мама, ее слезы молитвы не падали на наши личика, потому что наша мама, она не знала, как молиться, ее никто не учил. Наш папа не читал нам Евангелие вечерами, и мы не слышали это чудесное слово Господне. Мой папа по национальности крымский татарин, мама русская женщина. Когда он служил в России, они познакомились, и он увез ее в Узбекистан. Там на свет появился я, еще младший братишка и сестренка. 10 лет моя мама прожила с папой, но их не было счастья, потому что Господь не жил в нашей семье. В нашей семье жила тьма, разврат, пьянство. Мама мучилась 10 лет, потом собрала нас троих и увезла в Россию. Это Среднее Поволжье, Республика Татарстан. Она что могла, то и делала. Она сама педагог по образованию, но то образование не дало ей силы или ту возможность воспитать правильно. Она плакала очень много. Она работала на 2 работах. Она хотела, чтобы мы вырастили достойными детьми. Но мы росли, и нас воспитывала улица. Я занимался очень сильно спортом, классической борьбой, хотел быть очень сильным человеком, хотел что-то иметь в этом мире, имел 3-е призовое место Республики Татарстан, стал чемпионом РСФСР среди юниоров. Знаете, там этот Татарстан, он весь в лагерях и тюрьмах, и мы жили 20 метров от забора лагеря строгого режима, и там этот дух преступности, он очень сильно действует, и молодежь, она воспитывается в этих преступных понятиях. И в 14 своих лет я попал в преступную группировку, я там стал возрастать. Мой младший братишка, он смотрел на меня, и я для него был большим авторитетом. Он говорил: Ян, я хочу быть похожим на тебя, а я учил его, как нужно ходить, как нужно говорить, как нужно вести себя. Мы не знали Слово Божье, где написано: если слепой поведет слепого, не обои ли упадут в яму? Так случилось и в нашей жизни. Очень рано я женился, жил отдельно от своей мамы, уже была квартира, родилась дочка. В свои 17 лет я думал, что я что-то достиг, были друзья,
были друзья, которых многие боялись, много было связей, и мы так росли. Потом армия, и знаете, когда в армию я попал, на эту армейскую тюрьму на Гаупвахту, я там лежал на цементном полу, смотрел в это зарешеточное окошечко, и знаете, мечтал, я думал, приду с армии, и все будет по-другому. Я думал, как так, все ребята служат, все нормально, у меня постоянно какие-то проблемы. И когда я отслужил свою службу, я пришел с армии, но все продолжалось по-старому. Мои друзья не встретили меня, они говорили: «Ян, ты наш». Плакала мама, плакала жена, плакали многие люди. Знаете, грех, он ожесточает человеческое сердце. Я переступал через слезы своей матери, через слезы своей жены, через слезы своих родных и близких и шел туда, в ту тьму, потому что кто делает грех, тот раб греха. Мой младший братишка, он подрос и уже там совершил преступление, попал в следственный изолятор. Я помню, когда я встречался со следователем, он сказал, определенную сумму назвал и сказал: «Заплатите, и мы его отпустим, чтобы он куда-то подальше уехал». Мы нашли эти деньги, заплатили, его отпустили. Вы знаете, мы узнали, что здесь, на этой благословенной земле, Украина, где сегодня так свободно проповедуется Слово Божье, мы узнали, что здесь живет наш папа, который 20 с лишним лет, человек без определенного места жительства, но там в небесах у Бога был план привести его на эту благословенную землю. И мы отправили младшего братишку сюда, на Украину, в Житомирскую область, город Радомишль. Вы знаете, а потом в моей жизни все пошло кувырком. Моя жена уехала, она не могла больше так жить. Мои друзья не приговорили меня к смерти. Я бежал, бежал от своих друзей, бежал от самого себя. И в свои 23 года я стал человеком без определенного места жительства. Бежал из одного города в другой, из города в город. И ездил по своим однополчанам, с которыми служил. И я думаю, в этом городе меня никто не знает. Все будет по-другому, все будет по-другому. Но ничего не менялось. Кто делает грех, тот раб греха. Очень сильно я пристрастился к алкоголю до такой степени, что у меня начались приступы эпилепсии. Я боялся выходить на улицу. Когда я оставался один в ночи, Бог видел мое сердце, как тот одержимый из Гадаринской окрестности. Я выл, сердце мое разрывалось, и я думал, 23 года, все разрушено. Приходилось ночевать в кочегарках. Когда я был в Подмосковье, мои друзья не смотрели. Они хотели помочь мне, но они видели, что ничего уже, как будто бы невозможно сделать. Они купили мне билет на Украину и говорят: «Езжай туда, на Украину, к своему отцу». Я услышал о Господе Иисусе Христе. Мы говорили по телефону через стекло. И он держал эту трубку и смотрел на меня такими печальными глазами и говорил: «Ян, ты знаешь, есть Бог. Его имя Иисус Христос, Ян. Пожалуйста, найди людей, которые читают Библию. Они должны где-то быть там, в этом Радомишле. Найди людей, которые читают Библию, Ян. Его имя Иисус Христос». Я говорю: «Арсен, мы тебе сигареты привезли, мы тебе чай привезли». Он говорит: «Вези их обратно. Я уже не курю, я уже не пью чефир». Мы с папой вышли с этого света. Посмотрели друг на друга, пожали плечами своими. Я говорю: «Что-то с Арсеном случилось». Папа махнул рукой и сказал: «Пусть себе молится, может, ему так легче, ему большой срок грозит». Потом прошло несколько месяцев, опять тоже короткое свидание, опять все повторилось, и он смотрел на меня с такой тоской в глазами, а я в сердце своем возмущался и думал: «Что ты смотришь на меня так? Это тебе большой срок, а я-то свободный, зачем ты смотришь на меня так?» Но он видел, что я не свободный. Он видел, что я раб. Он говорил: «Ян, найди людей, которые читают Библию». И знаете, прошел год, он был последствием. Его осудили, дали ему 11 лет усиленного режима, отправили отбывать наказание в поселок Маневичи, Волынскую область. И мы с папой поехали на длительное свидание. Когда мы приехали туда, мы смогли быть целые сутки вместе. И тогда целые сутки мой братишка рассказывал мне о Боге. Когда его привели, я увидел человека в арестантской робе, того, с кем мы вместе росли, с кем мы ели, с кем мы пили. Но я смотрел на него, и я увидел человека, о котором написано в Библии: кто во Христе, тот новое творение, ибо старое все прошло. Он говорил и говорил, а я думал,
думал, кто научил тебя так красиво говорить. Я не услышал ни одного нехорошего слова. Я не увидел того поведения, к которому мы привыкли. И вы знаете, я смотрел на него и влюблялся. Он говорил: Ян, есть Бог живой. Мое имя записано там, на небесах, в книге жизни. Он говорил, что Бог вездесущий. Он на всяком месте может услышать человека. Ян, пожалуйста, обратись к этому Богу. А потом остановился, так серьезно посмотрел на меня и запел псалом на украинской мове о Божьей любви, на украинском ломаном языке, и смотрел, и плакал, а я смотрел на него, и я хотел рассмеяться ему в глаза. Я думал, ты сошел с ума, но комок подошел к моему горлу, и я почувствовал, что слезы потекли. Я стал прятать свои глаза, мне было стыдно, потому что я был очень гордым человеком, и, знаете, я стал исповедоваться. Я говорил: Арсен, ты помнишь, в детстве у тебя то пропало, это я взял, а помнишь, что случилось, это я сделал, а помнишь, вот то случилось, это я сделал. И когда мы стали старше, я стал ему рассказывать ужасные вещи, которых бы я никогда не рассказывал. Я говорил и говорил, и я думал, сейчас возьмет он ножик со стола и зарежет меня. А он смотрел на меня такими влюбленными глазами, добрыми глазами, и говорил: не мне, Ян, не мне, а Богу. Господь на этом месте. Давай преклоним колени, и ты помолишься. Он здесь, он на этом месте. Но нас учили на коленях выкалывать звезды. Это знак того, что я ни перед кем никогда не встану на колени. И я тогда, мне очень хотелось встать на колени, но те понятия они не давали мне. Тот грех, он еще держал меня. Но когда мы легли спать, мне не спалось. Я закрылся одеялом, и я в моем сердце звучали слова: Бог вездесущий, Бог вездесущий. И я стал обращаться к Богу. Я говорил: Боже, если ты на всяком месте можешь слышать человека, значит, под этим одеялом ты тоже услышишь меня. И я стал видеть свою маму, которая проплакала глаза свои. Я стал видеть поломанную жизнь своей молодой жены, свою жизнь, эти слезы. Я стал обращаться к Богу. Я говорил: Господи, прости меня. Если это правда, что говорил мой брат, прости меня. Пришло утро, я вылез из-под одеяла, я увидел своего брата, который стоял на коленях и молился. Мне очень сильно хотелось встать на колени, но я стеснялся его. Я думал, скорее бы ты ушел. И когда он вышел в умывальник, я выпрыгнул из-под одеяла, я упал на колени перед всемогущим Богом. И я говорил, моя молитва, она была коротка. Я говорил: спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь. Я понял, что Он спас меня. Когда мой братишка пришел, я спросил его: Арсен, как так случилось, что ты стал верующим? Он говорит: ты знаешь, там в Житомирской тюрьме нас была переполненная камера, 30 человек, прокуренные в этой душной камере. И знаете, и он говорит, мое тело, оно стало гнить. Я не мог садиться, сзади все лопалось и истекало все гноем. Я не мог ложиться, потому что спина лопалась и все истекало гноем. Мое нижнее белье так было пропитано гноем, что можно было его ломать. Я утром просыпался и одирал майку от спины своей. И как будто бы никто не мог помочь. Он говорил, я хотел скрывать себе вены, чтобы меня вывезли в больницу. Но знаете, друзья, в этой камере оказалось Библия, драгоценная Библия, она была старенькая, она была пожелтевшими страницы, она была без корок, но она была там. Кто-то занес эту Библию к этим преступникам, и кто-то из этих преступников протянул драгоценное слово Господня моему брату и сказал: на, татарин, читай, может быть, эта книга поможет тебе. И он стал читать Библию сутками напролет, на второй ярус залазил ближе к пожелтевшей лапочке, читал и читал слово Господня. Все видели, что он читал. Он говорил: я читал, ничего не понимал. Я думал, сломаю голову. Но он читал. Выведут на прогулку на час, заведут обратно. И он читал и читал это слово Господня. И когда он прочитал такие слова, где пророк Исаия говорит: он взял наши немощи и понес наши болезни, ранами его мы исцелились. Господь пришел в его жизнь. Слава нашему Господу. Вы знаете, там в тюрьме вся жизнь, она это преступная, она в ночи совершается, когда тьма, потому что они сыны тьмы, и там они не спят, днем спят, а ночью все дела совершают. Но когда он стал сердцем своим искать Бога, Господь
Господь послал крепкий сон этим преступникам, а он там сокрушался и плакал. Он искал Господа, и знаете, он увидел видение. Он увидел видение, гора, а на горе крест. И Иисус, он шел с поникшей головой, с опущенными плечами. Он поднимался на эту гору, и мой брат, он говорит, я стал кричать, Иисус, Иисус, не иди, Иисус, не иди, не умирай. Я обязательно буду жить по-другому, Иисус, не иди. А Иисус шел, не оборачиваясь, шел на эту гору. Он говорит, я понимал, что он шел умирать за меня. И потом он развернулся, вознесся на этот крест и распялся. Это видение исчезло. Когда пришло утро, он говорит, мое лицо было почерневшим. Я ни с кем не разговаривал. Эти преступники, они не понимали, что что-то происходит. Они говорили, Арсен, что происходит? Но он говорит, я молчал. Пришла еще одна ночь. И опять все заснули. И он опять говорит, я стал плакать, сокрушаться. И опять видение. И опять Голгофа. Опять крест. И он говорит, и уже я вижу человека. Но это был не Иисус. Я увидел себя самого. Я поднимаюсь на эту гору. Вознесся и распялся. И когда я очнулся, говорит, видение прошло. Я почувствовал свободу в своем сердце. Он поднял Библию вверх в этой камере и сказал, ребята, есть Бог живой. Все стали смеяться над ним. Они говорили, татарин дочитался. Но 10 лет в лагере он проповедовал Слово Господне. Сегодня там есть Церковь Господня. Сегодня эти преступники, они преклоняют колени пред живым Богом. Господь крестит их Духом Святым. Господь исцеляет их. Их родители приезжают и удивляются. Они не узнают своих детей. Администрация удивляется. Это делает Господь. Слава Ему. Аллилуйя Ему. 8 лет я не видел свою маму. 8 лет я не видел свою жену и дочь. Я думал, никогда не увижу их. Я думал, сгнию в каком-нибудь лагере здесь, на Украине. Или захлебнусь в блевотине где-нибудь под забором. Но Господь помиловал меня. Слава Ему. Бог исцелил меня. И сегодня я здоровый, молодой человек. И Господь больше того. Написано, если будешь веровать, увидишь славу Господню. Я не думал быть у себя на родине, но я поехал туда не как преступник, не как пьяница, не как разбойник, но как проповедник Слова Господня. Слава Ему! Слава нашему Господу! Вы знаете, мое сердце горело. Я думал, я встречу всех своих друзей. Я обязательно им расскажу, какой добрый наш Бог. Я обязательно им расскажу, как Он любит нас. Но когда я приехал, ни одного моего друга не было в живых. Никто из них не дожил до 30 лет. Я хочу сказать вам, дорогие друзья, дорогая молодежь, не смотрите в этот мир. Там обман, там тьма, там смерть. Смотрите на Голгофу. Смотрите на Иисуса Христа. Над вами сегодня милость великая. Аллилуйя нашему Господу. Не смотрите в этот мир. Вы знаете, моя мама не ожидала увидеть меня. Когда она увидела меня, она упала в обморок просто. Я стал петь ей псалмы. Я помню, когда она накрыла стол, она не знала, как вести себя. Она ставила вино туда, на этот стол. Я говорю, мамочка, я сейчас буду молиться за пищу, потому что я молюсь за пищу. Так учит Господь. Но я не могу молиться, когда спиртное стоит на столе. Ей так было стыдно. Она убрала эту бутылку. Я поднял свои руки к небесам. Я благодарил Бога за эту встречу. Я благословлял эту пищу. А Дух Святой тогда касался сердца моей мамы. Вы знаете, сегодня она крещенная Духом Святым. Она сегодня проповедует Евангелие. Ее девиз, она говорит, я за таким Богом ползти буду, который так изменил моих детей. Она собирает беспризорных детей у себя в квартире. У нее в квартире вместо обоев висят плакаты, там написано, ты хорошо сделал, что пришел сюда. Там висят стихи из Библии, слава нашему Господу. Все эти интеллигентные подруги ее отвернулись от нее, но к ней приходят те женщины, которые... грех поломал все, они пьют водку. Вы знаете, один раз моя мама, она пришла ко мне, такая с поникшей головой. Она говорит, сынок, ты знаешь, я говорю, что случилось, мама? Она говорит, ты знаешь, я у себя на покрывале нашла вшей, потому что эти женщины, они грязные, они не моются, но не приходят слушать Слово Господня. Она говорит, я нашла вшей, мне так неприятно. Я говорю, мамочка, пожалуйста, вытряхни это покрывало. Мы помолимся. Никакие вши нас не возьмут. Но не выгоняй этих людей. Пусть они приходят. Пусть они слушают Слово Господне. Иисус был друг мытарям и грешникам. Слава нашему Господу. Вы знаете, Господь сегодня спасает. Бог сегодня
любит. Я хочу сказать тебе, дорогой друг, может, ты там стоишь где-то, может быть, сегодня ты первый раз слышишь Слово Господне, а может, второй, и ты еще не отдал свое сердце Господу Иисусу Христу. Есть для тебя спасение, для тебя есть надежда, есть ли для меня, есть ли для таких людей, которые были на самом низу, Господь протянул свою милость, то и для тебя есть спасение. Отдай свое сердце, Иисус любит тебя. Пусть нашему Господу будет вечная слава. Амінь. І розкажи для мене, мамо, цієї тихої пори. Що шепочуться з вітрами по синім небі явори? Про що шепочуться з вітрами по синім небі явори? Ти розкажи мені про Бога, що в любові так, як ти, я міг воздать хвалу для нього, долину плачу перейти. Я міг воздать хвалу для нього, долину плачу перейти. Скажи про все, що хочеш, про все, що знаєш, що болить. Чому твої печальні очі так смутно дивляться в цю мить? Чому твої печальні очі так смутно дивляться в цю мить? Любов то вічна поміж нами, небо, море, голубе. Ти говори до мене, мамо, я буду слухати тебе. Ти говори до мене, мамо, я буду слухати тебе. Ти говори до мене, мамо, я буду слухати. Добрый день, слава Богу. Мальчик сейчас спел песню про маму, знаете, как для еврея, еврейская идыша мама, вот, в принципе, как для всех нас. Я вас поздравляю с Пасхой Господней. И вы знаете, мы живем в такое удивительное время, когда дети Бога Авраама, Исаака и Якова, потомки его, физические, во-первых, я имею в виду, они сейчас в это время восстановления, они возвращаются к своему Мессии, они возвращаются к своему Господу и Спасителю, Иешуа Иисусу Христу. И это очень, вы знаете, такое время, оно трепетное не только здесь у нас на Украине, потому что во многих городах, местах на Украине повсюду рождаются еврейские церкви, или называются еврейские мессианские общины, где евреи, приходя к Богу, поклоняются своему Богу и получают спасение, исцеление и освобождение. И я кое-что прочту. Мария Магдалина идет и возвещает ученикам, что видела Господа и что Он это сказал ей. И в тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собирались ученики его,
были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди и говорит им: «Мир вам!» Сказав это, Он показал им руки и ноги, и ребра свои. Ученики обрадовались, увидев Господа. Иисус сказал им вторично: «Мир вам! Как послал Меня Отец, так и Я посылаю вас». На еврейском «мир», что значит «шалом». Поэтому «шалом вам!» Давайте скажем «шалом!» «Шалом!» И Иисус сказал, что Он посылает Своих учеников. И у пророка Амоса написано, что наступит то время, в тот день я восстановлю скинию Давидову падшую. Я заделаю трещины в ней и восстановлю разрушенное и устрою, как дни древние. И сейчас это то время восстановления, когда Бог восстанавливает свой народ, когда Он возвращает его. И еще кое-что прочту. Апостол Павел говорит: «Истину говорю во Христе, не лгу. Свидетельствует мне совесть моя в Духе Святом, что великая для меня печаль и непрестанное мучение сердцу моему. Я желал бы сам быть отлученным от Христа за братьев моих, родных мне по плоти, то есть евреев, израильтян, которым принадлежат усыновление и слава, и заветы, и законоположение, и богослужение, и обетование, их и отцы, и от них Христос по плоти, сущий над всем Бог, благословенный во веки. Аминь. Братья, желание моего сердца и молитва Богу об Израиле во спасение». Сейчас то время, когда брат свидетельствовал сейчас, что мы как новое творение, уже нету ни иудея, ни эллина, ни женщины, ни мужчины, да, как говорится, но мы все есть, и есть разные народы, и есть разные национальности. И у меня к вам большая просьба от имени мессианских евреев, от имени народа, по которому скорбит и плачет также Бог, что мы сейчас с вами совершили молитву, как пишет апостол для всех народов, будучи сам евреем, он говорит: «Я желал бы быть отлученным от Христа». Сможем ли мы сегодня такое сказать? Я бы, наверное, не смог бы. Но у него было это внутри, он понимал сердцебиение Бога своего. И он говорил: «Братья, молитва моя во спасение об Израиле». У меня просьба, чтобы мы сейчас с вами совершили эту молитву за спасение еврейского народа. Боже, мы благодарим Тебя. Мы знаем, что Ты слышишь наши молитвы, потому что мы дети Твои, мы сыны Твои, мы дочери Твои.
Боже, Ти послав свого Сина, і Ти отдав його за гріхи наші, беззаконня наші, щоб кожен із нас був спасен. Боже, Ти сказав, що коли ми повіримо в Твоє іскуплення, в Твою жертву, в Твою пролиту кров, Боже, ми будемо спасені і мати дар вічної житті. Господь, ми просимо Тебе о спасенні Ізраїля. Ми просимо о спасенні євреїв. Ми просимо, Боже, щоб Твоя милуюча рука, щоб Твой драгоценный Дух Святой касался Твоего народа, и чтобы они присоединялись к Твоей благословенной церкви повсюду, повсюду, по местам во всем мире. Мы молим Тебя. Амен. И с Вашего позволения я вас хочу благословить древним еврейским благословением, тем благословением, когда еврейский народ совершил Пасху, он вышел из Египта. Это празднование Песаха, оно сейчас продолжается, как раз это последний день, оно как раз совпало с Пасхой нашей. И я хочу помолиться этой молитвой, молитвой Аарона. Еврехиха Адонай, Вейшмереха, Яэр Адонай панавелеха, вихунеха, Иса Адонай панавелеха, веясе Шалом! Да благословит вас Господь и сохранит вас. Да презрит Господь светлым лицом своим на вас и помилует вас. Да обратит Господь Бог лик свой, лицо свое и дарует вам мир. Шалом Божий. Амен. Прес-секретар Міністерства КГБ. Ну, чекіст. Він засвідкує, що з ним зробив Господь. Він, звати його Петро Іванович, дійсно, в КГБ, то ви знаєте, що то таке, госбезопасність страни. І він розкаже, дійсно, яке Бог чудо зробив. Я вже його обмежив. Він каже, мені розказати подробно все, це більше години потрібно. Я кажу, хоч півгодини, якщо менше, то ще краще. Ну, але хай Господь благословить, прошу. Христос воскрес! Слава Богу! Господь, Господь, Бог человеколюбивый и милосердный, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, сохраняющий милость тысячи родов, прощающий вину и преступление и грех. Я благодарю Господа, что эти слова, сказанные им самим о себе, я целиком могу подтвердить всей своей жизнью и сказать, что Господь воистину, Господь милостивый, долготерпеливый, многомилостивый, милосердный и истинный. Я должен сказать несколько слов о том, кем я был до того, как Господь призвал меня. Все в моей жизни складывалось очень хорошо, великолепно. Бог дал мне хорошие способности к учебе. Я продвигался по службе. Так само собой получалось. Школу я закончил с серебряной медалью. Затем я учился на факультете журналистики в Белорусском государственном университете, город Минск. Закончил университет марксизма-ленинизма. Еще учился в Москве в высшей школе комитета государственной безопасности Советского Союза. По такой престижной специальности контрразведка. Год рождения мой 1950-й, Белорус. Место рождения Брестская область, район Драгичинский. Мой папа был православным человеком,
и рот его весь, он пел в церковном хоре. А мама была из рода пятидесятников в юности из-за отсутствия молодежи христианской, верующих в той местности. Ей не нашлось жениха, и она вышла замуж за богобоязненного человека, моего папу. И водного крещения она не принимала в юности. Ну, так вот старалась ходить на хутор к дедушке и к своим родителям, моим дедушке и бабушке, где совершались собрания, молитвы. Но папа всячески препятствовал ей тому, чтобы она ходила на собрания к верующим людям. И так она была и не там, и не там. Я хотел, заканчивая школу, выбрать этот путь христианский и обратился к дедушке, но он рассоветовал мне, сказал, что это не случится до тех пор, пока будет жив твой папа, ибо он большой противник этого. И ты к нам не придешь только тогда, когда его не станет. И еще подумай хорошенько, готов ли ты, если придется пойти за Слово Божие по тюрьмам, ведь ты будешь проповедовать, я это вижу, и таких молодых власти замечают, и ты можешь оказаться в узах. Впрочем, сказал дедушка, Господь усмотрит, и Иегова Ире, и он усмотрел. Он усмотрел, и я очень благодарен Господу, что хоть так, хоть в такие зрелые годы, но он призвал меня, он спас меня и дал мне надежду на спасение и вечную жизнь. Ну, я работал в органах власти постоянно, немножко на телевидении по специальности, в городском комитете партии в Бресте. А потом вот перешел на службу в органы госбезопасности. Служба моя складывалась хорошо, и в скором времени я стал возглавлять такое подразделение, которое пропагандирует лучшие достижения комитета госбезопасности на телевидении, радио, в газетах, встречается с журналистами, выступает в коллективах трудящихся. Эта должность именуется пресс-секретарь Министерства госбезопасности или официальный представитель. И руководство меня любило, и мой министр однажды предложил мне на выбор одну из наград, которую он мог представить. Он сказал, я могу представить вас к награде Москвы, могу наградить личной властью и могу третье осуществить для вас. Пока я здесь буду служить, находиться в этой должности, вас никто пальцем не тронет. И вы будете постоянно находиться под моей опекой. И я ответил, что я выбираю третье. Ему это очень понравилось. И эта дружба, эти прекрасные личные отношения и деловые, они сохраняли всю мою, на дальнейшую мою жизнь. Впоследствии он представил меня, и я был награжден медалью Москвы, затем он дал свои награды, но вся моя карьера, вся моя трудовая деятельность прошла в очень хорошей обстановке. Я то говорю вам, братья и сестры, уважаемые гости, для того, чтобы сравнить ту свою земную жизнь, в которой я ни в чем не нуждался и находился под такой высокой опекой министра государственной безопасности, будучи его помощником. И я могу сказать, мне тогда казалось, что это есть какое-то благо, какое-то счастье. Да, в глазах мира это так. Но теперь уже 12 лет я с Господом, и я имею любовь не просто министра. Я имею любовь к себе, так же, как и многие из вас, того, кто больше президента, того, кто больше царя любого земного, того, кого мы именуем Иисус Христос, Царь царей и Господь господствующих. Однако же суть, ради чего вот я здесь оказался, наверное, в том, как же я пришел к Господу? Мы знаем, что Господь призывает, это Его воля, это Его суверенное право. Дедушка и бабушка молились за меня. За меня молился Иисус Христос, когда находился на кресте. И я благодарен им за это, и прежде всего Иисусу.
И вот в этот расцвет, 35 лет, когда все складывалось благополучно, вдруг врачи республиканского нашего госпиталя выявляют у меня неизлечимую болезнь, от которой до настоящего времени нет ни в одной стране мира лекарств. Ни в одной стране. Врачи беспомощны. От этой болезни умер Андропов, один из руководителей советского государства. И мне об этом было заявлено, и в утешение было сказано, год назад Петр Иванович умер, наш руководитель страны советов Юрий Владимирович Андропов с таким же диагнозом, от этой же болезни. Эта болезнь именуется по-медицински хронический диффузный гломерулонефрит. Проще говоря, это воспаление почек, которое обязательно переходит в гниение почек. И представьте себе, если у нас какой-то участок тела, пальчик загнил, что-то туда попало, и он дергает, болит это место, то можете себе представить, можно ли себе представить боль от гниения внутри? Гниют почки, и эта боль постоянно нарастает. И врачи, когда мне установили эту болезнь, сказали, что максимально осталось жить 12 лет. Не принимайте никаких мер. Это все будет бесполезно. Не тратьте ни денег, ни времени. Не пытайтесь. Нет случая в мире, не известен в медицине ни один факт, чтобы человек с такой болезнью остался жив. Тем не менее, я и жена, мы считали себя православными людьми, а она из рода священников православных и сказала: «Петя, есть Господь, давай начинай ходить в православную церковь». И я тайком стал посещать православную церковь, стал ставить свечи, прикладываться к иконам, жертвовать на храм. И каждый раз, приходя по будним дням, а не в большие собрания, это в Минске происходило, недалеко от моей службы, в Свято-Духовом кафедральном соборе. Там и теперь идут службы, и правят всегда митрополит, правят иерархи православной церкви. Но я старался ходить по будним дням, когда мало народа, чтобы меня не заметили, ибо это было чревато последствиями, увольнением, естественно, что вот такой человек такого ранга и в то атеистическое время посещает храм православный. Но я надеялся, что Господь услышит меня. И шли годы. Я стал все реже ходить, а болезнь все стала усиливаться, и никакого эффекта не было от хождения в эту деноминацию, в эту церковь. В то время перестройка, это время моей болезни, начало моей болезни, 1985 год, и продолжалась она действительно 12 лет. Появились так называемые экстрасенсы, типа Чумака, Кашпировского и других, которые гарантировали излечение от любых болезней. И одна такая женщина появилась у нас в Белоруссии, которая давала обещание избавить от любой хвори, и именовала себя народной целительницей. И я пытался найти к ней какой-то подход, в порядке очереди, но это невозможно было. Она принимала в больнице на первом этаже. И в конце концов она была приглашена на квартиру одного из прокурорских работников Минска, и я там тоже был. И она, осмотрев меня, сказала, что так и так, почки гниют, но я могу излечить. И если захотите, приходите ко мне на сеансы. И дала разрешение, но я больше к ней не пошел. Однако один совет ее выполнил. Она сказала, что надо ехать на ее родину, Могилевскую область, такой-то район, и там есть колодцы с живой и мертвой водой, и живой глиной. Это надо набрать этой воды и накопать этой глины, и ее есть и пить. А я послушался и сделал. И привез в Минск 50 литров так называемой живой воды и 50 литров мертвой воды, и почти мешок глины, которую, она сказала, целющей, ел эту глину, пил живую и мертвую воду, поочередно смешивал. Шли годы, ничего это не дало, но воду практически всю выпил и глину практически всю съел, и никакого эффекта не было. Потом
И это дело я оставил. Потом узнал о том, что на земном шаре есть три местности, три городка. Один в Египте, один в Индии, один в Туркмении, в пустыне Каракум. Город Байрам-Али, куда собираются такие люди, которые несчастные, у которых гниют почки. И там наступает не излечение, но облегчение от боли, потому что от гниения, от разрывов волоконцев внутри почках становится очень больно. И туда надо переселиться и жить за лучшее, или ездить хотя бы во время отпуска. И я посещал Туркмению, летал самолетом в Ашхабад, затем пересадки, опять самолетом над пустыней. И так ежегодно я ездил в пустыню Каракум, город Байрам-Али. Там живет несколько десятков человек. Ну, некоторые приезжали, как и я, дикарем во время отпуска. Чтобы просто побыть. Дело в том, что там очень сухой климат, 9% влажность воздуха. У нас вот сейчас идет дождь, и, наверное, более 90% влажность воздуха. А таким вот несчастным больным, каким был я и какие собирались в этом городке, нужен сухой климат. И там самый сухой климат на территории бывшего Советского Союза. 9% влажности. И боль отступает на третий день, но болезнь не уходит. Я ездил в Крым, санатории различные, был в Трусковце, использовал лечение травами, ничего это не давало. Вот находясь в этой пустыне, в этом городе Байрам-Али, там есть санаторий, и проходя по этому санаторию, мне показали вот домик Андропова. Андропов здесь был, он сюда тоже приезжал, и я по делам службы из Минска часто навещал Москву. Бывал, вы понимаете, где я служил и где я мог находиться. И однажды мне сотрудники предложили посмотреть кабинет музея Юрия Владимировича Андропова. И я согласился, и, видя мое увлечение картинами, рассмотрением подарков, которые были в этом кабинете, они оставили меня одного. И когда я находился один, мне пришла какая-то... очень счастливая мысль. И я ее осуществил, убедившись, что у дверей нет охраны. Я быстрым шагом прошел и сел в кресло Юрия Владимировича Андропова и поднял руки к небу и стал говорить такие слова: «Боже, я нахожусь в кресле царя 1/6 суши планета Земля. Он умер от этой же болезни, от которой страдаю я. Может быть, он не верил в тебя, но ты, Боже, знаешь, что я знаю, что ты есть. Я верю в тебя, что ты есть. Избави меня от неминуемой смерти». Я встал, заплакал, смотрел на эти кремлевские часы, на эту Спасскую башню, на эти рубиновые звезды и чувствовал себя необычайно счастливым человеком. Но не наступило никакое оздоровление. Ни в дороге, как я думал, доеду до Минска, и я буду здоров уже. Ни в Минске шли годы. Но благодарение Господу, что в конце 80-х годов, после смерти моего папы, мама моя обратилась к Господу и стала членом Пятидесятнической церкви. Слава Богу! И когда я узнал об этом от родственников, и родственники сказали: «И срочно приезжай и что-нибудь делай с мамой своей, потому что она ходит в такую церковь, и ты знаешь, чем это тебе грозит. Твоя карьера закончится, тебя моментально уволят. Делай что-нибудь с ней, приезжай и говори». И я настроился наступать и говорить ей, что: «Мама, пожалей меня, я столько учился». Для того, чтобы, когда я поступил уже в университет и пришел вызов, и надо было ехать в Минск, не было за что ехать. Мы продали корову. И я ей стал говорить о том, что как мы жили. Что я занимался, я много учился, я достиг такого положения. И теперь из-за того, что ты пошла в эту церковь, меня могут вообще уволить. Она мне сказала: «Сынок, было время, когда и ты хотел сюда идти». Я говорю: «Мама, но это была юность, а теперь вот я возрос, у меня уже другое мировоззрение». И я надеялся, что она как-то сдастся или пообещает, что хорошо, я до времени не буду ходить.
Но она перешла, как говорят военные, в наступление сама и сказала: «Сынок, тебе не поможет ни живая, ни мертвая вода. Ты еще будешь отрекаться от обращения к этой бабке, потому что это от дьявола было. Тебе не помогут, не помогли врачи, тебе не поможет пустыня, ни море, никакая живая или мертвая вода. Тебе поможет только живая вода, Слово Божие. Аминь». И я имею такую веру от Господа, я уже и водное крещение приняла. Если б ты переступил порог нашей церкви, сынок, переступи порог, только переступи порог нашей церкви, и Господь тебя исцелит. Мама, говорю, о чем ты говоришь? Как такое может быть? И я ей стал рассказывать о том, что врачи заявляют, до сих пор нет лекарств, о том, что вот цари умирают. Я видел людей в пустыне, я видел тысячи людей ежегодно, десятки тысяч людей, ни один из которых не сказал, что где-то известно, что кто-то остался живой. Как такое может быть? Почему ты считаешь, что именно в вашей церкви это может произойти? Мама, посмотри на православные, на католические церкви. Там служат священники, имеющие высшее образование. А кто у вас читает Слово Божие? Да, атеистическая страна, да, не дают учиться. В результате в церквях ваших евангельских, ну, нет людей с высоким образованием, с высшим образованием. И такие ваши проповедники, и такие же пастыря. Она говорит: сынок, ты правильно сказал, страна атеистическая, учиться не дают. Но если бы нашим проповедникам и пастырям дали возможность учиться, они бы учились в богословских институтах. Но ты, сынок, имея высокие образования, не знаешь то, что наши пастыря и наши проповедники постоянно учатся. Это самое высшее учебное заведение. И оно, сынок, именуется школа Иисуса Христа. Они постятся, они молятся, церковь за них молится, прежде чем выходить на кафедру и излагать Слово Божие. И посмотри на результат. Люди, которые приходят к нам, в нашей церкви, они обновляются Духом Святым, они получают свободу от греха. И видел ли ты, слышал ли ты, что человек верующий согрешает и делает какие-то злые дела? И так она меня убеждала 5 лет. Жизнь моя заканчивалась, и она заканчивалась так, как заканчивается у всех больных. Скажу, что я знаю это и об этом говорю. У Андропова на момент смерти уже почки совсем сгнили. Он лежал на искусственном аппарате. Но у меня они гнили. И скажу так, что так, когда уже все произошло, о чем я сейчас еще скажу, когда произошло исцеление, и врачи обследовали почки, и было выявлено, что там, где были раны, зарубцевалось это место, и до сих пор эта часть почек уплотнена, она в рубцах. Но это было еще, этому предстоит быть. А пока шли беседы с мамой, пошли споры, переступи порог, приди в нашу церковь. И так, после 12 лет, как было отпущено врачами, наступила агония. За 2 недели до смерти наступают страшные боли. И их практически невозможно перенести. В великих муках человек умирает. Ну, так и было. Я умирал у мамы в деревне. И она постоянно стояла на коленях, постоянно молилась. И я знал, я слышал, как она просит у Господа покаяния для меня. И однажды наступил... И 2 недели заканчивалось, и так уже было, это было. Я скажу, что я маму попросил, говорю: мама, ну все равно же я ведь умираю, омой меня, одень меня. Я взял с собой из города, привез все необходимое для похорон, деньги, костюм, и говорю, что ты вот тут одна, помощи нету. И давай сейчас, пока я еще живой. Но явно, что все признаки, я понимал, я умираю. И она, верующий человек, она просила Бога, но тем не менее она исполнила это мое желание, помогла мне омыться, помогла мне одеться. Я еле-еле
Ну, еле лепетал. И мое постоянное положение – лежать на полу, кричать, а потом и крика не стало, и голос пропал, и слезы пропали. И только ворочался, вот как вил на сковороде. Вот такое было состояние. И когда уже она меня омыла, значит, костюм одела, помогла одеть, и я уж так, ну, настроился помолиться «Отче наш», а затем выпить водки, сложить руки и умереть. И вот среди ночи я услышал какой-то, или почувствовал тяжесть на своей груди. И потом ощупал, оказалось, это голова мамы. И первое, что я услышал от нее: «Петенька, сыночек, я слушаю остановку твоего сердца. Удары очень слабенькие, редкие. Вот-вот сердце остановится. И я знаю, что ты ничего уже говорить не в состоянии, но ты еще мыслишь, ты еще можешь принять решение. Сынок, хоть кивком головы дай согласие, и я буду за тебя произносить молитву покаяния, чтобы ты не ушел из этого мира в ад, чтобы ты вечно не мучился». И вместо того, чтобы кивнуть в знак согласия головой, что так, я подумал о том, что как мы, коммунисты, у меня пришли такие мысли, как мы, коммунисты, правы. А правы в том, что вот была моя мама хорошая, была мама, любила меня, ухаживала за мной, а теперь только в одном твердит: покайся, покайся. Ну, фанатик какой-то. Я же, значит, ну вот знаю Брестскую крепость, Белоруссия, и вспомнились мне надписи на стенах защитников Брестской крепости. Ну, например, такая: «Умрем, но из крепости не уйдем». И я считал себя православным человеком и хотел умереть таким, и прилагал эти слова к себе таким образом: «Умру, но из православной крепости не уйду». И к утру только, к утру, видя, что она опять стоит на коленях, что она опять плачет и просит покаяния, я почувствовал, что совесть меня обличает, и лед, который был в моем сердце, стал таять, и я подумал о том, что, наверное, это хорошо, что я еще сегодня живу, и если я проживу этот день, о чем мама говорила: «Сынок, надо было в церковь, и если не в церковь, то на дом к пастору и совершим покаяние». И я сказал: «Мама, если я проживу этот день, это была суббота, отвези меня в вашу церковь». И так я остановился, мы добрались в районный центр, город Драгичин, Брестской области. И я остановился перед этим домом молитвы, вернее, сидел на корточках, выл, ныл, кричал от боли и спрашивал: «Что говорить? Вот порог, о котором ты столько лет не говорила». И тут она мне сказала: «О болезни ни слова. Запрещаю, как мама, просить Господа об оздоровлении. Сынок, осталось только одно. И то, если бы ты успел это сказать и не умер еще, ибо ты находишься на грани смерти, ты на краю могилы, ты весь высох, на тебя только кожа и кости. О каком исцелении идет речь? Все, я тебе запрещаю, только проси о покаянии, проси Господа». Как говорить? И она сказала: «Иисус Христос, прости меня, грешника, эти слова скажешь, и если еще останешься в живых, и может быть, ты, ну, к этому времени не умрешь, то набери силы и скажи так: дорогая церковь, помолитесь за меня». Но я вскривился при слове «дорогая». Как мог я сказать «дорогая», думал себе, как я поступлю против своей совести. Тогда мама говорит: «Ну просто церковь, помолитесь за меня, сынок, ты можешь сказать?» «Могу». «И все, если еще успеешь, скажи такие слова: Иисус Христос, если я останусь живых, я буду тебе служить». И так, когда я дождался конца собрания, мне было очень трудно, я не буду описывать свое состояние, я понимал, что это последние минуты моей жизни, что Господь оставил меня ради того, чтобы я только произнес эти слова о покаянии, о прощении, и на большее ничего не рассчитывал. Меня внесли в храм на руках братья, мама поддерживала голову сзади, я не мог идти. И когда проплывал над этим порогом, о котором она столько лет говорила, пожалел, вот надо было раньше, а теперь, ну, осталось только просить Господа о том, чтобы не оказаться в аду. И
Я дождался, с Божьей помощью дождался конца собрания. Силы мои были на исходе. И когда пастор Иван Федорович Данилюк объявил о том, кто желает примириться с Господом, я, поддерживая мамой, вышел, повернулся лицом в зал. Это молодая церковь, новая, ну, она древняя, но здание новое. И людей там около 1500 человек было, все встали. И я собрался уже говорить эти несколько слов о прощении, и вдруг большое торможение в моей голове. Какой позор! Я стал слышать, я такие мысли стал находить в себе. И кто это говорил, я не мог понять. Какой позор! Подполковник, коммунист, чекист. Столько учился, 17 лет просидел за партой. Москва, Минск. Да как ты жил? Ты все имеешь, и теперь ты просишь у каких-то сектантов прощения. Я не мог ничего сказать. Потом я стал раздумывать, что это за слова. Мама таких не говорила. Наверное, это очень плохие слова. И я отогнал их и сказал сам себе, я буду просить прощения у Христа. А эти люди, они люди Божьи, они будут свидетелями. И я сказал, набрав воздуха, только первую фразу. Иисус Христос, прости мне грешника. Но больше сил у моих не было. И ноги подкосились, и я упал головой в зал, а ногами к кафедре. И понимая, что это плохо, что надо как-то так никто не делает. И надо было встать. Я не мог встать. И заметил, что весь зал стал на колени, руки к небу, и стали громко молиться. И я успел еще сказать, церковь, помолитесь за меня. Иисус Христос, если я стану живых, я буду тебе служить. И затем я стал отрекаться от коммунизма, ибо это уже стало моим мировоззрением, от каких-то грехов, которые я считал, что у меня еще есть. И так полчаса, я заметил, прошло, глянул на часы, и надо было вставать. Мне помогли, и все встали. И я увидел перед собой лицо пастора, которого боялся, которому мама говорила, сынок, вот на квартиру пастору приехать бы, когда не было служений, и он помолится. Я не хотел этого. А теперь этот человек стоял передо мной, пожимал мою руку, поздравлял меня с тем, что я прощен, я спасен ради имени Христа и ради Его крови. И сказал, я согласен был с этим, но затем он сказал такую фразу. «Знаете ли вы, что теперь происходит на небе?» Я покрутил головой, я не знаю, что происходит на небе. И он сказал, что небо пришло в движение, ангелы ликуют, ибо еще один грешник обратился к Господу. Верите ли вы в это? И я не мог ничего сказать, потому что он еще добавил, и ваше имя записано у Бога в книге жизни. И я подумал, у меня нет никаких заслуг перед Богом, чтобы имя мое записывалось в книгу жизни. Но он рассказывал, он убеждал на основании Писания, что кающийся грешник, искреннее покаяние дает право у Бога быть записанным в книге жизни. Я еще решил посмотреть в зал, что эти люди, подтверждают ли они его мысли. Конечно, я не сомневался, что священник прав, но мне нужна была какая-то поддержка, я ее нашел в зале, и люди кивали головами, это так. И я, собравшись силами, последними, я хотел прежде всего попросить, сказать ему, дорогой человек, разрешите мне присесть, у меня нет сил, у меня очень высокое давление, у меня сильное сердцебиение, у меня неистовые боли в почках. Пожалуйста, разрешите мне сесть. Мне сил даже не было это сказать. Я просто думал. Но он стоял на своем. Верите ли, что ваше имя записано у Бога в книге жизни? И я сказал, верю. И в этот момент произошло чудо, слава Богу. Боль исчезла. Почки были исцелены. Слава Богу. Здоровье возвратилось полностью. И я стал потирать виски, и потирать почки. И я хотел кричать от радости, но я не знал, что сказать. И я еще ощутил такие события, которые для меня были как очевидны. Это огромнейший холод, какой-то страшный холод был, потряс меня. И мне показалось, что одежды на меня даже нет. Затем мне показалось, что
одежда эта слетела с меня, и был шум, как шум падающего какого-то панциря с моего тела. И настолько это было реально, эти звуки и ощущения, что я даже глянул вниз. Может, это на самом деле был на мне какой-то панцирь, но оказалось, что не было. Одежда была на мне, и никакого панциря не было, естественно, на мне, и не падало. Но был такой шум, как шум падающего железного какого-то панциря с меня. И вы понимаете, что это был панцирь вражды против Бога и неверия, и он свалился, и я получил эту свободу. Слава Богу! Потом я попросил совершить за меня молитву об освобождении меня от желания употреблять спиртное. Она была произведена. И вот уже 12 лет никогда болезнь не возвращалась. Это никогда не было желания выпивать. И слава Господу! Еще я скажу, что когда я стал читать слово, посещать собрания, я понял, что Господь кого любит, того наказывает и болезнями. И я стал болеть, и мне предложил врач таблетку, и я руку отвернул его. Я вспомнил слова дедушки моего, который говорил когда-то, что в нашем движении христиан веры евангельской есть люди, которые, стараются не обращаться к врачам, а только к Богу. И я подумал, я же в том движении, я же в той церкви. Итак, братья и сестры, свидетельствую вам о доверии, которое дал мне Господь. Прошло 12 лет ровно. Я болел, Бог наказывал меня. Я понимаю, что Он любит меня, но я никогда не обращался к врачам, не взял ни одной таблетки, ни одного укола. И я благодарю Господа, что Он дал такое доверие. Я живу без обращения в поликлинике, больнице, аптеке, к врачам. Я славлю моего Господа. И заключая скажу, что произошло, когда вернулись домой? Когда вернулся домой, без ключа, я ключа не брал. Жена учительница, ребенок. И она открыла дверь по звонку, потому что мама, ну, маме есть телефон, и перезванивались. И когда была открыта дверь, жена всплеснула руками. Она провожала меня худого, высохшего, изможденного. И когда мама забирала меня в деревню, она говорила: «Петя, если бы я знала точно, какой день ты умрешь, я бы ехала с тобой, но эти последние дни тебя будет мама досматривать, а я приеду на похороны с дочкой». И когда она увидела меня практически здорового, с румянцем, поправившегося, набиравшего вес, она всплеснула руками и сказала: «Петя, заходи». Я зашел. И тут же прямо в коридоре: «Есть ли такая церковь в нашем городе? Я пойду. Научи меня, что ты говорил, какие слова ты сказал. Я пойду и скажу то же самое. Я покаюсь, я хочу служить живому Богу в этой церкви, в которой живет Господь». И мы благодарим Господа за это. Когда-то был момент после водного крещения, немножко прошло, я возгордился, и Господь остановил мою гордость и превозношение такими словами: «Я нашел тебя на мусорной свалке и вытащил из кучи, предназначенной для вечного горения». Аллилуйя! Слава Богу! Господи! Это я считал, что я такой, что я вот такой высокий, у меня такая большая служебная, как говорится, список такой, я звание, у меня должности. А у Бога, Бог Господь сказал: «Я нашел тебя на мусорной свалке и вытащил из кучи, предназначенной для вечного горения». Я приведу один еще пример и попрошу, чтобы после этого мы все вместе хотя бы кратенько восславили нашего Господа. Так случилось недавно, что я целиком вечер посвятил никаким нуждам, ни о чем не просил. Хвала, благодарение, любовь, Иисус, я тебя люблю, мне есть за что тебя благодарить. Каждому из нас есть за что благодарить. И через пару дней я пристал перед глазами пророка. И этот пророк, истинный, испытанный, подошел ко мне, положил руку на плечо и говорит: «Так говорит Господь, я видел и слышал, как ты на днях
молился мне и говорил о том, как ты меня любишь. И отвечая тебе, говорю, и я люблю тебя, я тебя люблю. Какое блаженство, братья и сестры, знать, верить то, что Он меня, тебя, в нас всех любит, что мы любим Его. И я теперь испытываю каждодневно, и после покаяния сразу, и до сего дня я испытываю необычную радость от того, что Господь во мне, и что я с вами. Аллилуйя! Слава Ему! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Помолимся, поблагодарим Его! Аллилуйя! И вот приходит день великого испытания, когда будет испытано каждый на прочность настроения. И ныне идет великая подготовка народа к переселению. И застучу во многие сердца, зайду во многие дома и проверю, кремь настал меня огонь на жертвеннике. Ибо многие потеряли молитвенные слова, нет доверия и посему не получают ответа. Народ идет на семен с углом и поплыву, а нужно остановиться и расставить себе путевые знаки. Как многие ирван устал меня, граются в азарт игры с дьяволом, и стают жертвою, и вяжет враг ремин с угламина, а потом вопли, а потом слезы, зачем заходишь на территорию, когда ты призван воинствовать, а не в игры азартные, ремина скербили сум пройдешь талмина, и я ныне прохожу, и стану и осматриваю строение, как многие забыли молитвенные слова, как угасли огни на жертвенниках ремин с угломина, и народ более обращается к религиозности. О, если бы обратились народ ко мне, ибо время действовать Духу Святому и пролю обилием дождя, ибо идет замена великая, Романус Гермили Сталмина. И так сегодня бодрство велико, дабы кто не восхитил венца твоего. Пастыря, пастыря, уводите овец на злачные пажити, ибо дайте им есть, кремина гелтормина. Ныне люди томятся, голодают внутренностью своей, аминь. Ремина скермили сугломен, разве не стало воды, разве высохли источники ремины и сталмина. Многие истаивают и говорят: Господи, где же облака, где обетования Твои? А облака проносятся. Откройте глаза, открывайте посудины отверстиям, и я наполню. Ибо истинно говорю, в великой мере пройдет благодать кремины и сталмина, потому что двигаются тучи, а сегодня нужна усиленная молитва за землю и состояние. Аминь. И вот выставьте знамя к Сиону и бейте тревогу на святой горе моей, ибо эль фараман эклантес, наблюдай народ, наблюдай великоременес, вот альфарамантес, я обращаю лицо мое к народу моему возлюбленному, к народу моему Израилю, и явлю дивную силу мою, рабадегет рубелича узмена, вот кто наблюдательный, наблюдай ремене эль фараманес, и вот верю же за
покривається ременел фраманес. Но я хочу, щоб народ мой ременес взывал нині і узнав время посещення моєго ременес і буду ждем благодаті моєї і сили моєї. Я хочу розсіть серця народу моєго, потому що альфа романтес многі серця і сохли велико ременел фраманес і томляться от жажди ременел фраманес. Но слово істини і правоти моєї возглашається народу моєму ременел фраманес. І так делайте запаси велико ременел фраманес клаус мена кентес. Алілуя, Дух Святой ременештаус мена. Вот скорі ремене клаусна. Я пройду велико ременештаусна судами моїми і проговорю голосом ветра велико ременел фраманес. Посему моліте в моєю граді ребедел фраманештайдес Дух Святой. Сила Господня ребедел фраманештайдес. І так ремелес, вот еще совершу чудную день сей ремелес, дабы многие уразумели, что я Господь Бог всемогущий. Дорогой Иисус, Царь царей и Господь господствующих, Ты все видишь и слышишь, Ты видишь сердца каждого из нас, ибо Ты сотворил нас. И мы, Господи, стараемся прилепиться к Тебе, и ничто, Господи, не может нас оторвать от Тебя и от Твоей любви. Господь милостивый, я благодарю Тебя и все находящиеся здесь, в этот воскресный день, мы, Господи, приносим Тебе хвалу, благодарение, честь и славу. Дорогие братья и сестры и гости, одно слово еще хочу добавить. После всего происшедшего со мной, покаяния, исцеления, мне было предложено на службе остаться, и я буду повышен в звании и должности, если я отрекусь от церкви. Я сказал, от церкви Христовой я никогда не отрекусь. Разве есть высшее служение? Или есть выше звание, чем называться и быть Детем Христовым? Аминь. И Господь сказал мне после этого, я поставил тебя свидетелем себе. Иди и расскажи, что я сделал с тобою. Слава Ему вовеки. Аминь. Наша надежда, Ты, Христос, Ты наше счастье и покой, Ты наша радость, Ты наша жизнь, Ты наше счастье и мечты. На Тебя мы уповаем, на Тебя жизнь полагаем, на Тебя все устремляем близ небеса. На Тебя мы уповаем, на Тебя жизнь полагаем, на Тебя все устремляем близ небеса. Ты пострадал за нас, Христос, на кресте пролил свою кровь. Ты наше счастье, Ты мир принес. Ты нас избавил от горя и слез.
полагаем на тебя, жизнь полагаем на тебя, устремляем ввысь в небеса. На тебя мы уповаем, на тебя жизнь полагаем, на тебя устремляем ввысь в небеса. Сердце ценит ту любовь, которую ты открыл для нас вновь. Ты с неба доброту нам принес, дай светлый разум понять это все. На тебя мы уповаем, на тебя жизнь полагаем, на тебя взор устремляем ввысь небеса. На тебя мы уповаем, на тебя жизнь полагаем, на тебя взор устремляем ввысь небеса. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я вспоминаю дни Неемии, когда читали закон Божий, и весь народ стоял и дрожал от страха перед Богом и от дождя. И сегодня мы подобно тому времени собраны. Я впервые в таком большом собрании. То есть я в собраниях был больших, но на Украине, наверное, впервые. И особо тут я перший раз. Я вмію по-українськи балакати, не думайте, що я русский. Но все-таки брат Вася сказав, то правда. Сьогодні дощ, хоча ми голосувати не будемо, але я думаю, правильне рішення завершати, щоб брати гарячу молитву за нас. Всі ми їхали, кожен з якою-то нуждою. Моє желання було приїхати, побачити, вместе поучаствовать с братьями в цьому собранні и помолиться также за нужды, які маю я, моя сім'я має. Но для мене дуже радостно, даже если послухать то свидетельство, яке сейчас говорив брат з Білорусі, то вже, кажется, є що розказувати, так чи ні? О той великої милості Божій, о тих великих ділах Божих. І я, в свою очередь, хочу коротко читати Слово Божие. І вместе з вами порозсуждати о милості Божій, о його великій любві, яку Он проявляє до нас. Рік назад я лежав теж больний. Мене навіть поворачували і допомагали мені по нужді, подіймали і несли мене. Але приїхали браття, брат Дмитрій, який з юності ми з ним знайомий, дружим, завершив молитву, і я схватився і побіжав. Слава Господу! То було велике чудо. Хто бачив, то було велике чудо. Ви знаєте, Бог чує наші молитви. Слава Ісусу! Бог відповідає на молитві. Але я хочу сказати друге. Коли я лежав больний, я довго не лежав, але також не ходив днів 10, може 12. Повністю вже не ходив. І коли я просив, приїжджали, друзі, я дзвонив по телефону помолитися. Помолитися, що скаже Бог. Може, в чому-то я согрішив перед Богом. І я пам'ятаю такі відкривання, дзвонять і кажуть, пиши. І Бог говорить, я допустив, щоб мав більше сострадання, як больним. Далі говориться в другому відкривенні, може ли мовчати небо? Когда в бедной душе со всех сторон несутся молитвы. Слава Иисусу! Молитва – это великое дело, поэтому сегодня, друзья, мы будем молиться друг за друга. Вы за нас,
а ми за вас. Амінь. Я буду читати очень коротко. Прийдіть ко мені всі труждаючі і обремененні. І ми прийшли. І я успокою вас. Каждый из нас має какое-то бремя в жизни. Каждый из нас має тяжесть. И Христос говорит: «Придите ко мне, все труждающие и обремененные, и я успокою вас». Но заметьте, дальше говорится такие слова: «И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Условия для нашего полного благополучия, условия для нашего блага, або ж для нашего даже здоровья ставит сам Бог. И говорит: «Придите все», но дальше говорит: «И научитесь от меня, Ава Отче». Научиться от Господа, друзья, жить праведной, святой жизнью. Это очень ценно и необходимо для нашего полного благополучия тут на земле, а затем в вечности. Поэтому я сегодня хотел бы сказать для всех вас, если мы даже сегодня, друзья, не получим желаемого, у Бога есть для каждого из нас свое определение. Если мы не получим даже того, о чем мы мечтали, но мы сегодня... Всі можемо навчитися дуже многому. Амінь. Тому що Бог, друзі, нам говорить сьогодні через братів. Говорить через слово своє, через це чудне свідчення. Прийдіть і навчитесь від мене. Чому Христос хоче нас навчити? Самому важному. Ібо я кроток і смирен серцем, і знайдете покой душам вашим. Бог, друзі, милостив. Слава Ісусу! Я часто говорю, друзі, історію, яка написана в книгі «Царств», де говориться о такому великому мужі, який був в своє время воєначальник цара сирійського, Нейман. І там була маленька дівчинка, яка попала в плен в Сирію. Нейман взяв її, і вона служила дома його. Эта девочка увидела, что Нейман прокаженный. И однажды говорит своей госпоже, то есть Неймановой жене: «О, если бы господин мой побывал пророка в Израиле, пророка Елисея, он верно снял бы с него проказу». Заметьте, друзья, что маленькая девочка имеет очень большую веру. И Бог по вере действует. Но Слово Божие говорит: «Бог гордым противиться, а смиренным дает что? Благодать. Научитесь от меня», Христос говорит, «я кроток и смирен». Чтобы получить Божью благодать, вы сегодня слышали свидетельство брата моего тезки. Он прошел этот путь, и Бог его смирил. Неймана Бог очень крепко смирил. Заметьте, вера девочки толкает на исцеление Бога. Бог не может не прослушаться, потому что большая вера. Но Нейман очень гордый человек, военачальник цара сирийского. На нем доспехи, воинский мундир, заслуги, награды, победы очень часто удерживал он. И Бог знает, как смирать гордых. Приходит Елисей, я сокращаю. И тот говорит, то есть Нейман идет и мечтает: «Вот я подведу к его дому, к Елисею, он выйдет мне навстречу, возложит на меня руки, помолится и проказ оставит меня. И, возможно, допускает мысли, мои слуги даже не будут знать, что я был прокаженный». Он прикрыл свою проказу воинским мундиром, честью, доблестью, героизмом. Но Бог через Елисея, то есть полагая Елисею на сердце. Елисей даже не вышел, говорит: «Скажи слуге своему», говорит, «вот идет Нейман. Выйди ему навстречу и скажи: Нейман, иди на Иордан. И окунись в Иордане 7 раз, и будь чист.
пойти на Йордан, снять с себя воинский мундир, обнажить себя перед слугами, перед воинами, всю свою доблесть, честь и звание, а вместе с тем заслуги, бросить на прах, а тогда обнажиться и войти в Йордан. Даже хотел возвратиться в Сирию и взять войско и воевать. Но слуги говорили, пришел Нейман на Йордан, снял с себя все. Что могло больше смирить Неймана, как не этот поступок? Бог знает, как смирать гордых. Аминь. Поэтому сегодня, братья и сестры, я хочу всем обратиться. Если вы приехали, может быть, в вашей жизни вы имеете добрые желания, занимаетесь благотворительностью, занимаетесь евангелизацией, занимаетесь другим трудом, но если в вашей жизни есть скрытый грех, Бог не может явить милость. Бог не может вас исцелить. Вам нужно открыться, как Нейман открыл себя, свою проказу. Бога есть закон освящения. Исповедуйтесь, признавайтесь друг про другом и молитесь, чтобы исцелиться. Поэтому я думаю, друзья, перед тем, как братья будут молиться за исцеление, мы глубоко смиримся перед Богом и скажем: Господи, что замечаю в жизни моей? Прости. Где я что-то помыслил о себе? Прости. Где я сделал что-то не так? Боже, прости. И яви милость для тела и для духа. Аминь. Христос воскрес! Ви знаєте, я слухав свідоцтво брата і, знаєте, прийшла така думка. Сьогодні ми тут стоящі на цьому місці. І офіцери КДБ, і бивші преступники, і офіцери міліції. Ми сьогодні являємося свідками Христового воскресіння. Алілуя! Ми сьогодні є, ми сьогодні можемо засвідкувати, що Христос воскрес, і Він воскрес у нашому житті. Він воскрес у наших серцях, і Він сьогодні живе, і ми сьогодні свідкуємо світу, ми свідкуємо сьогодні духам злоби піднебесної, що Христос воскрес, алілуя! І я читаю одне місце Писання. Книга Екклезіастова, 9 розділ і 8 вірш. Нехай кожного часу одежа твоя буде біла, і нехай на твоїй голові не бракує оливи. Ви знаєте, він є той лев із племені Юдиного, із насіння Давидового, який прийшов у наше життя і зламав оті печаті, те сокровенне, яке було скрите в нашому житті. Він відкрив, щоб ми його винесли, щоб ми покаялись перед ним і сповідували своє життя. І він простив нас, слава йому. І він сьогодні хоче спілкування з народом своїм. І він хоче, щоб сьогодні ми прийшли у спільність із ним. Коли ми сиділи, я говорив: Господи, що сказати народу твоєму? А Дух Святий сказав: скажи про першу любов. Тому що багато сьогодні оставили першу любов. Багатьох сьогодні диявол обманює майбутнім. Ви знаєте, показує те майбутнє, але не те, яке є в небесах. Але те, яке сьогодні на землі, і сьогодні людина шукає устройства, шукає всього, щоб, знаєте, взяти для себе. Но перша любов сьогодні – це те, яке рухає нами, нашою вірою і нашим життям. Це те, яке приводить нас у поклоніння в святилище Господнє, і ми маємо бесіду з Ісусом Христом. Алілуя! Сьогодні, може, диявол тебе обманює якимсь щасливим, прекрасним майбутнім на землі. Сьогодні, може, ти втратив той дух молитви, яким молився колись, стоячи на колінах, заливаючись сльозами, і приходила відповідь із неба. Я хотів би сьогодні молитися за тебе. Я хотів би, щоб сьогодні перша любов, вона встановилася в твоєму житті. Ефеська церква, вона все робила добре. Вона так трудилася, що навіть не знемогала. Вона мала сили і подв'язання трудитись на ділі Господньому. Але було одне, за яке Христос сказав, що
покайся, згадай, звідки ти впав, покайся і діла прежні роби. Ти оставив першу любов. Брате і сестро, якщо ти оставив сьогодні першу любов, це є добровільний акт. Ти зробив це добровільно, ти просто йшов і оставив її. Випустив із своїх рук. Ніхто не вкрав у тебе, не забрав її. Іншими якимись методами ти її не втратив, ти її просто оставив. Но сьогодні є той час повернутися на те місце і забрати її, ту першу любов, щоб сьогодні злитися з Ісусом Христом. Ти хочеш відповідь твоє життя. Ти хочеш, щоб Він перемінив в твоєму житті щось. Сьогодні Він є на цьому місці з простягнутими руками любві. Алілуя! І я хочу молитися разом із братями за тебе, хто ти втратив першу любов. Хай сьогодні вона вернеться до тебе. Відшукай її. Знай, що Він воскреслий цар царів. Господь господствуючий, який гряде у славі своїй за церквою своєю. Алілуя! Багато було сказано слова від Духа Святого. І, ви знаєте, час дійсно закінчується. Цей час, який зараз проходить на землі, час тривоги, час всякої суєти. Сьогодні тобі треба перша любов, ібо ти не вистоїш. Ібо ти не встоїш без першої любві. Він хоче сьогодні, щоб твоя одежа була біла, а на голові твоїй не бракувало єлея. Алілуя! Якщо сьогодні його мало. Ви знаєте, тих 5 дів сказали іншим 5, що йдіть і купіть собі в продавців. А вони пішли, і коли вернулися, сказав їм жених, що я не взнаю вас. Сьогодні світильник Господній – це дух людини. Якщо сьогодні немає, не горить твій дух, немає там оливи, сьогодні ти можеш бути у числі отих 5 немудрих дів. Але сьогодні Христос дивиться, як горить твій дух. Чи наповнений світильник твій оцим єлеєм? Він йде сьогодні, і йде Господь, і не в безмолві. Алілуя! Він хоче говорити до церкви своєї, і ми будемо йти в молитві. Хто сьогодні втратив, хто сьогодні переживає оці моменти, що немає розрив, розрив отой з Господом у відносинах із Ним. Підніми свою руку до неба, і ми будемо молитися за тебе, щоб прийшло восстановлення твоєї внутрішньої скинії, щоб Христос коснувся твого серця, обновив тебе, і ти сьогодні сповнений вірою і любов'ю, першою любов'ю до Ісуса Христа, ішов на крилах віри до своєї домівки. Алілуя! Амінь! Алілуя! Гаребене гел бірігішаудіс! Гаребене гол терман дебіте гел бірігіштайзен! Гребене гаудіс темен амінь! Алілуя! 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 Гаребене гаудіс! Гребена гел теребена лаудіс! Глон тебе та глаудис, глория Деус, шаребена лейс. Аллилуйя! Аллилуйя, Иисус! Аллилуйя, Иисус! Аллилуйя, ребена лаудис! Геребена гичал, береги стеребена лаудис! О, береги шей, ребена лейс! Геребена гал, терамина глаудис! Благословенне ім'я Твоє, благословенний Бог і Цар, алілуя! Харабана гешал біріги стаудис, грон тебі та гел біріги чал біріги стерабана лаудис, кремена ган тарабі та гол біріги шейлен, рейса лаудис тебі та глайс, дух істини і благодаті кров завета, амінь, алілуя, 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 Господи, ти бачиш, які взивають до тебе, які признають сьогодні своє состояння перед тобою, їм треба повернення до першої любви, Господи, хай твій Дух Святий зійде на них, алілуя, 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 гребена гаудис, теребіда глайсен, калеміна гол біріги чаудис, Грем тебе не гал береги штаудис, телеграмін тебе не гол береги шейра глава на аудис, Греме на гол береги шендера ні не глаудис. Ти Бог, ти Цар, і ми схиляємося перед тобою, перед воскреслим.
Господним Ісусом Христом, алілуя! Креме на гауді з тебе денесь, благослови насліддя Твоє, церкву Твою, Господі! Хай сьогодні те положення першої любі, хай сьогодні той дух горить сьогодні в нас, єлей добавляється, і одежа буде білою, алілуя! Алілуя, креме на гауді з креме на голбі, як і штайсен, кремін Давіда Клауді з тебе, келей саркауді з кремін агеш калаба на гауді з краман агеш калаба на гауді з полтернін та клан теребі та кіштайсен кромен та клауді з тебі та кеш телейсен ештаман те клон теребі та кістауді з краман те голбі рік і чейра клауді з хол тарамане гістове деглейсен стоміна клантера беде гестоли беде гейсен Кивостоніт земля і дружит от беззаконія Крегестолон дергіліудис тегейсен і колєбліца от переповнєння гріха аштаман теклор тебі дегістоли а що предприняв ти божий чоловік аштелекейсен тайне бідайсен какие ти вопроси поставив себе кривене голтеребін делеудис для чого ти призван і на що ти поставлен на землі? Кащантелегістольне бітейсь! Или ти тоже шатається от невір'я і сумнєння? Крегестоламанте гаудес ти бітейсь! А враг окопується і ведет брань проти верних! Аж ти мім до крон тергійсь лебе на гаудес! А небо ждет, когда молитвенники стануть в проломі! І крон телій шолоудес ти бітейсь! Когда проснуться сторожа на мурах! Кравене галанте рибі на гаудес! Доколі ти будеш хромать на оба колена. Шарон дебій салаудис. Ібо нині Дух Божий соєдиняє рабов стоящих в істині. Хаган тергіс тонобе на аудис. Ібо должна пройти победа в народі святом. Амінь, алілуя, слава тобі, сила Божья. Кравене гестал берег лаудис. Господи, народ твій призваний до перемоги, Господь. І переможцю ти даш сісти на престолі слави своєї. Алілуя! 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 Поможи народу своєму здобути перемогу в Ісусі Христі. Алілуя! Дух Святий! Дух Божий! Алілуя! Слава тобі! Благословляємо Твоє ім'я! Возвеличуємо Тебе, Господь! І прославляємо, Господі! Бог наш і цар наш, тобі слава від нині і навіки. Амінь. В домовині немає Христа, в домовині Христос не лежить. Була воля Отцева свята, знов його до життя воскресить. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать. Не шукай, не шукай, бо Христові не дав зотміва. Не шукай, не шукай там, де мертві лежать, Бог йому насліддя дав рай, Бог святому не дав зотрівай. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай. Христові не дав зотріва. В домовині немає Христа, йому служать ці сили небес. Була воля Отцева свята, до життя, щоб від смерті воскрес. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать.
лежать, не шукай, не шукай, бо Христові не дав зодрівати. Шановні браття, сестри, всі, хто є на цьому місці, бажання мого серця разом з вами сказати слава нашому Богові. І так хочеться вас привітати з цим радісним святом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Читаю місце Слова Божого, післання апостола Павла до коринфян, перше післання із 15 розділу, з 51 вірша. Говорю вам тайну, не все ми умрем, но все изменимся. Вдруг в мгновение ока, при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. Ибо нетленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово, написанное «Поглощена смерть победою». Смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Жало же смерти грех, а сила греха закон. Благодарение Богу, даровавшему нам победу, Господом нашим и Иисусом Христом. Післання апостола Петра написано так. Благословен перший розділ, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, по великій своїй милості возродивши нас воскресенням Ісуса Христа із мертвих к упованню живому, к наследству нетленному, чистому, невъедаемому, хранящемуся на небесах для вас, силою Божою через веру, соблюдаемых ко спасенню, готовому открыться в последнее время. Браття, сестри, ви знаєте, я сьогодні знаходжуся на цьому великому зібранні, і моє серце просто, ну, як русські люди говорять, восторгається. Я просто настільки приємно вражений, глибоко вражений Божою присутністю на цьому місці і силою Божою, яка діє серед його народу. Алілуя йому! Ви знаєте, холодно нам тут на цьому якби возвишеності чи на платформі так само. І браття всі так зажалися. От я сижу так, і знаєте, по плоті холодно, а дух мій восторгається просто. Ви знаєте, відкривається моя душа, коли я слухаю ці свідчення. Коли я планував їхати на Україну, моє бажання було: Господи, допоможи побути мені в збужі. Боже, допоможи. Ми чуємо, ми не один раз чули оці сильні свідчення, проповіді. І нехай навіть короткі проповіді братів, но сильні в духі направлені до нашого серця. Ви знаєте, слухаю свідчення сьогодні, на сьогоднішньому зібранні, як браття свідчують. І от, знаєте, яка думка мені прийшла? Я з дитинства віруючий. Мій тато і моя мама молилися і нас учили молитися Богові. Ніколи я в одному зібранні вчора нагадував, я не бачив, щоб мій тато був п'яний. Я ніколи не бачив, що мій тато брав цигарку в руки і курив. Ніколи. 8 дітей в нас мама родила, лишилося 7 на землі. І ми славимо Бога, мої брати і рівнош мої сестри. Но тепер чую свідчення. Брат Ян свідчить. Я вибачаюсь, брат Ян. Його своя дорога була. Але став наркоманом, бандитом став. Друзі недобрі були. І
жив отаким життям гріховним. І я не знаю, як би це життя далі продовжувалося, але сильна Божа рука протягнулася. І Ян сьогодні сидить на цій платформі і дякує Богу, молиться, духом наповнюється. Свідчить брат із благословенного Божого, вибраного Богом народу, єврейського, месіанський єврей. Ви знаєте, особливо Бог увагу звертає на цей народ. Всі події останнього часу відбуваються навколо Ізраїля. І все, що буде відбуватися в останній час, центром всього буде Ізраїль. І навіть багато війн, багато недорозумінь між царями, президентами будуть розводити руками, але все буде зв'язано з Ізраїлем і буде зв'язано з Єрусалимом. Хочемо ми цього чи не хочемо, Бог вибрав цей народ, Бог підняв цей народ, Бог дав благословіння свій час для цього народу, і у Бога великі плани були відносно цього народу, але очі були на деякий час закриті. Вони являються основною лозою, природною лозою, а ми, дика маслина, привилися. Бог відкрився нам, язичникам, хвала нашому Богові. І написано в Слові Божому, Бог нам, язичникам, відкрився, щоб ми, язичники, славили Бога. Хвала нашому Ісусу. Я хотів би, щоб наші уста були відкриті перед Богом, перед Божою славою, і ми Його славили всюди, всюди, на кожному місці. Ісус достойний слави, алілуя. Але от народ, єврейський вибраний народ, прийде час, браття, сестри, Бог поверне лице своє до свого народу, Бог відкриється їм в своїй славі, і очі їхні так само відкриються. І вони будуть каятися, може, так само сотнями, тисячами приймати Ісуса Христа в своє серце. А я сьогодні радію за брата, який свідчить про ім'я Ісуса, бо в цьому імені є сила. Хвала нашому Богові! Петро Іванович з Білорусі, знаєте, працював в КГБ, і таке свідчення, таке сильне свідчення. Ви знаєте, я плакав, слухав оце свідчення. Як Бог веде? Може, він не хотів би, щоб його колись, щоб його така дорога була, щоб так Бог до кінця гнув, до кінця випробовував. Але я думаю, що він не жаліє, що Бог провів цією дорогою. Не жалієте, брат? Ніколи. Знаєте чому? Перше всього, що він ісцілений силою Божою і здоровий є. Алілуя Ісусу. А друге, нехай немає погонів полковника чи генеральських погонів, але ім'я його записане в книгу вічного життя. Алілуя. І прийде час, і Бог забере, його забере, як і всіх нас Царство Небесне для вічного царування, коли ми будемо предстояти перед Його лицем. І Слово Боже каже, тьмитєм і тисячі тисяч будуть стояти перед цим білим престолом і воздавати честь Агнцю. Достоїн він слави, достоїн він слави. Хвала нашому Богові. Браття, сестри, хіба це не чудо? Хіба це не чудо, яке Бог дарує? І навіть те, що сьогодні в таку погоду ви всі стоїте і прийшли, і Бог дає волю для України, для проповіді Євангелія. Могла ж міліція приїхати сюди, правда? Могли б поцепити оцей збуж з усіх сторін, лентами понатягувати і не пустити. Могли б же ж арестовувати братів наших, браття, сестри, але добрий час Бог дає для України, добрий час від Господа, алілуя, алілуя нашому Богові, цінити цим часом, кожний прожитий день, кожна прожита неділя, кожний прожитий місяць і навіть кожна прожита хвилина. Господи, дякуємо Тобі, Боже милий, дякуємо Тобі. Да, політична ситуація нестабільна на Україні, ми в Америці молимося, багато молимося за Україну, часто молимося, майже кожне зібрання, Боже, народ там наш, наші браття наші живуть на Україні. Благослови, Боже. Моя молитва не один раз перед Богом. Господи,
Дай волю для проповіді Євангелія. Ти дав її вже більше 10 років. Боже, продовж цю волю. Дай, щоб люди спасалися, щоб проповідувалася Євангелія. І це, що я сьогодні бачу, це чудо від Бога. Чудо від Бога Бог дарує. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Дорогі мої браття і сестри, моліться, щоб Бог вирівняв всі ситуації, які є, і добрі дні дав для України. Моя також молитва перед Богом: Боже милий, прошу тебе, не відніми хлібної опори для України, не допусти, щоб прийшов голод або якесь нещастя для краю нашого. Боже, дай хліб і до хліба, і навпаки, возроджуй економіку України. Браття, сестри, я дякую Богові за те, що Бог дає хліб і до хліба ще, правда? Бог дає. Мені прийшлося бути в других країнах, в країнах третього світу, де голодають люди, де немає на сніданок нічого, вранці піднімаються, і нічого немає їсти, і мама нічого не може дати. Мені приходилося кормити дітей сиріт, стоять само ранку, вони з тарілкою в черзі так вирівнялись, і чекають, чи їм дадуть щось поїсти, рису трошки дали, ще чуть-чуть щось положили в тарілку, і більше нічого немає. А бувають моменти, що взагалі немає що їсти. Брати недавно наші повернулися з Африки, із Сакраменто літали туди. І кажуть: браття, те, що очі наші побачили, воно перевернуло все наше життя і все наше серце. Тому що просто, можна сказати, під забором, там і заборів немає. Лежать люди і помирають. Пройде ще трошки часу, може день для когось, може тиждень, може для когось 2 неділі, і вони помруть, їх навіть ніхто не спасає, їм не допомагають, їм ніхто не може допомогти, тому що хвороби великі, медицини немає, голодають діти, ви знаєте, опухші животики їхні, плачуть: мамо, їсти хочу, мамо, їсти дай мені, а мама нічого не може дати, бо сама голодна, єлі на ногах стоїть. Каже, коли ми дивилися на це, що за водою 10 кілометрів ходять і несуть, щоб якось принести мутної води і попити її, цієї води. Каже, коли ми бачили, як просто комар від, знаєте, якийсь малярійний комар кусає людину і починає опухати це місце, починає її трасти, і потім, каже, чуємо, померла ця людина, тому що немає ніякої защити. І помирають люди, просто помирають люди, і ніхто не може допомогти. Браття, сестри, ми маємо сьогодні хліб, правда? Ви маєте сьогодні чисту воду, добру воду, і можете пити. Ви маєте добрі дні. Воздайте славу Богу, Він чекає її. Він чекає від вас. Ми повинні завжди славити Бога. Но саме головне, що Ісуса ми знаємо. Ісуса ми знаємо, що Він воскрес із мертвих. Хвала Йому! Хвала Йому! Живемо з Його іменем на землі. Незалежно, як життя, де проходить, головне, що ми Ісуса знаємо. І є багато людей, які живуть в багатих країнах. І його навіть не потрібно з Африкою рівняти. Вони мають достаток. Я живу в цій країні, де, по правді, люди мають достаток. І приходиться інколи пересікатися і бачити або знайомитися з ними. Но бідний і нещасний деякі з них, тому що Христа не мають в серці своєму. Не мають його. А ми співаємо пісні радості. Співаємо і дякуємо Богові. Ісус воскрес із мертвих. Хвала Йому. Хвала Йому. Браті, сестри, я не буду довго проповідувати, але так хотілося б гаряче з вами помолитися. Просто помолитися. Я відчуваю, Дух Божий є на цьому місці. Божа сила, Божа слава перебуває. Господь хоче сьогодні лікувати людей. Лікувати людей. Ти маєш хворобу, прийшов на це місце, і вже багато днів вона в тебе. Я хочу сказати, Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той же самий. Сильний зціляти від всякої хвороби. І браття будуть запрошувати до цієї молитви. Але прибудьте в вірі. Я молю вас, прибудьте в вірі. І Господь явить свою милість. Дорогі мої, коротенька тільки думка, і ми будемо приходити до молитви. Ви знаєте, ми сьогодні згадуємо за воскресіння Ісуса. Значить, смерть була. Помер Ісус. І пам'ятаєте цих 2 учня, які йшли із Єрусалима в Емаус? Ісус пристав до них, вони його не впізнали. Яка мова між ними була?
Ми було думали, що він встановить царство Ізраїля. Ми було думали, що він буде з нами, другими словами, що він буде лідером, він буде керувати. А тепер його вбили, його розіп'яли, і немає його. Він лежить мертвий, неначе як така печать оцеї смерті лягла на серце учнів. Я думаю, що так само інші учні, так само жінки. Марія плаче, йде до гроба і плаче. Чому? Тому що немає учителя вже. Немає. Він вже не буде вчити. Він не буде ісцеляти. Він не буде разом ходити. Ми своїми очами бачили, як його розіп'яли. І він облитий кров'ю в вагоні страдань. Помирає там на Голгофському хресті. Справа розбійник і зліва розбійник. Він посередині. Хто він? Розбійник. Ні, він ніякого гріха не зробив. Хто він? Злодій. Ні, він не крав нічого. Він нікого не бив, не насилував. Браті мої, сестри, помирає між цими розбійниками посередині Син Божий Ісус Христос, святий і непорочний, безгрішний, який прийшов з неба для того, щоб врятувати людей, врятувати тебе. Ти є на цьому місці, і твоя душа ще неспокійна. Він прийшов для того, щоб врятувати. А тепер смерть, все, його немає. Він лежить у гробі мертвий, і живим вже неначе не буде. Різні думки були, я думаю, в розумі людей. Дорогі мої браття, сестри, коли ми говоримо за смерть, то ми знаємо, що це розлучення, це розділення. Перше всього, розділення духа із тілом. І як би людина це не отрицала, вона нічого не може зробити. Живе сьогодні людина, а тільки дух, дух Бог забрав від людини все. Все тіло мертве, і воно нічого не може робити. Браття, сестри, мертва людина не може думати, вона не може ходити, вона не може працювати, вона не може говорити добрі слова. Може, хотів би щось зробити, але нічого не може. Мертва людина лежить. Дорогі мої, нам приходилось інколи, правда, зустрічатися з подібними моментами. Навіть і ми, християни, ці моменти так переносимо, якось неприємно на душі. Но нас надія є, що ті, які помирають, відходять від нас. Якщо вони в Господі помирають, ми з ними в Царстві Небесному зустрінемося. Зустрінемося, зустрінемося, то є правда. Алілуя, алілуя. Я пам'ятаю, колись мама наша померла, 54 роки. Я вже не такий малий був, але все рівно дуже довго, багато років про це згадував, думав. Вона добра людина була, за нас молилася. Пам'ятаю, колись похоронив я свою дочку так само. Хоронив я і плакав. Плакав, тому що хай би жила б вона на землі зовсім, зовсім маленьку дитину. Браття, сестри, похоронив я свого брата Павла, з яким я разом колись родився, ми прожили майже 42 роки на землі, в армії разом служили, на Україні колись були, разом переїхали в Америку жити, разом для Бога працювали, в церкві були, трагічно розбився на літаку, і ми хоронили, я так дивився на нього, він такий рідний для мене був, такий дорогий в душі, важко було розказати, що робилося, я думаю, я все віддав би, хоч в мене нема цього багатства, все віддав би, аби зараз його тіло піднялося. І так дивилися сотні людей. І так, мабуть, теж думали мої браття рідні і сестри. Але їм прийшлося похоронити. Інколи буваємо на кладовище друзів його або моїх друзів. Заїдемо, ми постоїмо так. І надпись там написана за Чукотку, тому що туди він посвятив для того краю северно, для чукчів, щоб вони спасалися свої молоді роки. Бог дав велике пробудження. Але не стало в молоді роки його і теж. Воно так до цього часу якось дивиться на цей прекрасний образ його лиця. І воно так у серці. Браті мої, сестри, може ви в своєму житті щось подібне переживали? І дійсно така печаль буває. Ми, віруючі, тримаємося вірою, живемо, але все рівно, як люди, ми маємо різні переживання. Дорогі мої браття, сестри, ну я хочу сказати, я прочитав оце місце Слова Божого. Благодарення Богу, каже апостол Павло, дарувавши нам побіду Господом нашим, Ісусом Христом. Смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? І він далі повторяє, благодарення Господу, дарувавшу нам побіду. Браті мої, сестри, я хотів би просто ободрити ваше серце. Ісус Христос переміг смерть.
Ісус Христос переміг смерть. На третій день Він воскрес із мертвих. Бог післав силу, Отець Небесний, содроглася ця пещера, і просто камінь величезний впав, воїни впали на землю, а Ісус воскрес, піднявся, і вже являється учням, і являється жінкам. Він воскрес із мертвих, алілуя йому! Він воскрес із мертвих, для того, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не помирати. Він живий зараз на небі, і живий сьогодні на цьому місці. Прийшов для того, щоб лікувати тебе і дати тобі життя, алілуя! Алілуя! Алілуя нашому Богові! Ісус Христос воскрес із мертвих і прийшов для того, щоб перемогти диявола раз і назавжди. Замітьте, як сьогодні диявол мучить людей. Мучить, коли вони попадають в рабство алкоголю, в рабство наркоманії, в рабство, можливо, якогось беззаконня, гріха, в чорних ящиках, де хліба взяти. А тато, мама живі є. На Україні ходять по українській землі. Але вони так само наркомани, так само вони п'яниці, забули за своїх дітей. Зло і беззаконня, воно на землі, як плита якась бетонна, прикладається на душі людей. Стогнуть люди, плачуть, вопіють, просять у Бога милості і помощі. Хто допоможе? Дорогі мої, і диявол загружає, особливо в останній час, величезна сила диявола проти людей і навіть проти церкви Христової. Но я вам хочу сказати сьогодні новину, сильну новину, яку ви знаєте. Ісус Христос переміг диявола. Переміг диявола! Переміг диявола раз і назавжди! Хвала нашому Ісусу дорогому! Хвала йому! Він переміг диявола і виривається з пут його. Виривається з тенет диявола сьогодні люди і стають на територію Христа, славлять Бога, дякують Богові, співають пісні, моляться до Бога, бо хрестить Духом Святим. А вчора були наркомани і п'яниці. Хіба це не чудо Боже? Лікарі капітулюють, не можуть допомогти. Великі люди, різні соціологи, нічого не можуть допомогти. Це вже факт на лице, дорогі мої. А Ісус Христос допомагає. Хвала Йому, допомагає, допомагає. І стільки цих свідчень вже багато, Ісус Христос допомагає. Браті мої, сестри, Ісус Христос переміг всяку хворобу. Хворієш ти, Він хоче дати тобі ісцілення, Він переміг хворобу. В ранах Ісуса Христа наше ісцілення. В ранах Ісуса Христа наше ісцілення. Алілуя! Хвала нашому Богові, дорогі мої. Дорогі мої браття, сестри, ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися. Я хотів би зробити заклик. За ісцілення браття пізніше зроблять заклик. Но я хотів би звернутися до вас, дорогі, хто є на цьому місці. Ви приїхали на це з'їзне зібрання у Збуж. З вашими родичами вас запросили. Но ви не віддали ще свого і серця, і свого життя для Ісуса Христа. Ви все бачите очами вашими. Ви все розумієте. Ви знаєте, що потрібно покаятися. Ви знаєте, що потрібно віддати Ісусу серце. Так жити не можна для цього світу, і для диявола, і для гріха. Ви відчуваєте, як сковується ваше серце, як томиться ваша душа. Я хочу сказати, сьогодні на цьому зібранні є добра можливість. Є добра можливість. Я неначе як бачу Ісуса, який протягує до вас отако руки і каже: дитино моя, прийди до мене. Прийди до мене. Я дам тобі спокій. Я дам тобі радість. Я прощу тобі всі твої гріхи. Всі твої гріхи, які ти робив. Я вмию кров'ю своєю твоє серце. І в тебе буде нове життя, зовсім нове життя. Ти не мав перемоги вчора і третього дня. Ти ходив неначе зігнутий дідусь. Не міг виправитися, бо гріх тебе гнітив. А я тобі дам перемогу. Я тобі дам спокій. Ісус сьогодні до тебе каже. Я хочу сказати, кращої можливості немає. Можливо, неудобства. Людей багато, холодно. Вітер на цьому місці, знаєте, так гуляє. Но я знаю, що й Дух Божий так само ходить по рядах народу. Алілуя Ісусу! Алілуя Ісусу! І сила Божа на цьому місці. Хвала нашому Богові. Я звертаюся до вас, хто хотів би сьогодні, сьогодні на цьому місці, іменно сьогодні, віддати серце для Ісуса Христа, покаятися в гріхах, сказати: Боже милий, прости мене! Прости мене! Я не хочу так далі жити, як раніше жив. Бог сьогодні закликає. Я запрошую, підніміть ваші руки.
Підніміть ваші руки, якщо ви є на цьому місці, і ми будемо молитися. Бачу підняту руку, бачу підняту руку. Хто ще бачу підняту руку, бачу підняту руку. Хто ще бажає віддати серце для Ісуса? Будь ласка, піднімайте вашу руку. Бачу підняту руку. Бог хоче, Бог чекає цієї піднятої руки. Хоче дати вам спасіння, прощення, нову пісню і дати перемогу. Алілуя йому! Алілуя йому! Я запрошую, як би важко не було пройти, але ми вас просимо сюди, пройдіть сюди допереду. Пройдіть сюди допереду. Ця платформа не наче як алтар Божий. Алтар Божий, Бог дає спасіння і прощення. Хто підняв свою руку, пройдіть, не стидайтеся. Во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса Христа, вийдіть допереду, ми будемо молитися, щоб сила Божа вас наповнила. Сила Божа вас наповнила. І прийшла перемога від Бога. Алілуя! Церква дорога, я запрошую всіх, будь ласка, закрийте навіть очі, закрийте очі і почніть молитися. Почніть молитися, шукати лиця Божого. Шукати лиця Божого. Я прошу вас, я прошу. Проходить боротьба, коли диявол тримає людей, а Бог запрошує. Час останній. Ісус скоро прийде. І час добрий від Бога дарований сьогодні. Алілуя! Алілуя! Хто бажає покаятися, швиденько! Швиденько приходьте сюди допереду. Приходьте допереду, це день спасіння вашого. Це милість Божа проявлена до вас. Проходьте, Бог чекає. Алілуя! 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 Скарабада раміни, гіррабатані, алілуя! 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 Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Проходьте! Проходьте, проходьте, милість Бога, милість Бога, милість Бога, милість Бога проявлена до вас, алілуя, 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 хвала Ісусу, хвала воскресшому Ісусу, Він цар, Він цар, Він цар, Його царству не буде кінця, земне все пройде, все земне пройде. А царство вічне, воно буде в Бога нашого. Алілуя! Алілуя! Хто ще бажає покаятися, виходьте допереду, пробирайтеся через толпу. Дайте, браття, сестри, дайте можливість то проходить. Вони до Ісуса йдуть сьогодні. До Ісуса йдуть. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Я відчуваю присутність Божу на цьому місці. Силу Божу, яка наповняє серце моє. Я знаю, живий Бог, алілуя, є. І Він буде робити сьогодні, робити діло своє, робити звільнення, давати для твоєї душі. Пройдіть сюди, будь ласка. Пройдіть сюди. Браття, заспівайте пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Готові співати. Алілуя. Хто бажає покаятися? Хто бажає покаятися, вас запрошую. Я запрошую, будь ласка. Виходьте, брати, будуть ще співати пісню під час пісні. Хто бажає покаятися? Хто бажає віддати серце для Ісуса? Хто бажає сказати: Боже, прости мене. Боже, прости мене. Боже, прости мене. Я втомився. Я втомився уже. Гріх мене гне донизу. Гріх мене вбиває. У мене сили немає. Прийдіть до нього сьогодні, і він зніме тягар цього гріха, який томив вас. Диявол каже... Диявол каже, ти робив, ти пам'ятаєш, ти робив, ти пам'ятаєш, люди навіть знають, ти робив. Я хочу сказати, да, скажи дияволу, да, диявол, я робив, але я до Ісуса йду, я в нього буду просити прощення і милості, він мене простить, ідіть до Ісуса. Алілуя, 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 скарабада раміна гіррабатанія, карбаталабада рамана гірмана, алілуя. Хто бажає покаятися, виходьте допереду, будь ласка, во ім'я Ісуса, просто во ім'я Ісуса Христа, не бійтеся, не стидайтеся, Ісус за вас був розп'ятий, був полуобнажений, обливався кров'ю, обливався потом, помирав Син Божий, помирав, щоб дати вам спасіння, життя, вічне життя і радість, алілуя, хвала Ісусу. Хвала Ісусу, алілуя. Шалабада гірре бітанія, алілуя. Алілуя. Слухаємо пісню, виходьте допереду. Будь ласка, виходьте допереду. Виходьте допереду, хто бажає покаятися. Любов залишився і страх.
Рабашал, Рабатарабатай, любов, з ним щасливе сестри, брати, життя. Ми молимося. Вже 35 чоловік тут стоїть. Молоді, обличчя обливається слізьми. Бо на це місце прийшла Божа благодать. Свої святі руки сьогодні опустив до Тебе Син Божий Ісус Христос. Алілуя! Хто ще є? Не залишися, може, десь там далеко, піднімай руки і проходь. Іди просто в обійми Ісуса Христа. Не залишайся. Не залишайся на твоєму місці. Пускайте ще там хлопці йдуть, пускайте. Сестри, брати, будьте чутливі, мені Дух Святий каже, ще є. Сьогодні Господь оприділив їх до спасіння і хоче вписувати їхні імена в книгу життя. Алілуя! Не проміняй ні на що те, що дає сьогодні Господь для тебе. Ще проходять молоді люди, а ми молимося, брати, сестри, молимося. Може, ще одна молитва, ще одна сльоза. Твій син, твоя донька сьогодні будуть врятовані. Алілуя! Алілуя! Ще там проходять дівчата. Давайте, давайте можливість. Сестри, брати, Дух Святий прийшов сюди. Алілуя! Піднімайте молитву. Іде праця Духа Святого. Він не втомився спасати, ні. Але ще він кличе тебе. Де ти є? Де ти є? Піднімай руку. Пропускайте, будьте у вас ще, пускайте тут, пускайте, ще йдуть. Піднімайте руки, щоб вас бачили, будуть пускати, пускайте ще там хлопці. Зліва, справа йдуть там посередині. Іде рух, брати, сестри, почався рух Духа Святого. Дайте волю Духу Святому. Хай вириває він, хай вириває Господь. Молоді люди стоять, і подивіться, як уже тут їх багато. До пів сотні вже їх тут зібралося. Ми молимося, брати, сестри, ще пускайте. Господь знаходить їх сьогодні. Алілуя! Іде праця Духа Святого. Аво, Отче! Біжать, пускайте тут, пускайте. Ще біжать. Ще там, пускайте всередині там пускайте. Ще проходять. Піднімайте руку, щоб вас бачили. Піднімайте і проходьте. А ми молимося, брати, сестри, хай Дух Святий продовжує працю. Слава Ісусу! Це число зростає, ще підходять. Там пускайте, бігом біжать. Пускайте, хай Дух Святий сьогодні більше і більше рятує людей. Слава Ісусу! Я дивлюся, як вони стоять і ридають. Голова змочена дощем, але з очей ллються сльози розкаяння. Алілуя! Слава Христу! Продовжуємо молитву. Пускайте, там хлопці йдуть. Ще чуєте Дух Святий, мені каже, ще є тут, піднявся крик їхньої душі. Алілуя, він прийшов випустити на волю. Алілуя, слава Ісусу, молимося, брати, сестри. Ще продовжуйте ти, іде рух Духа Святого, ми молимося, брати, сестри. Дайте місце Духу Святому, хай він більше і більше спасає сьогодні людей. Алілуя, ще йдуть хлопці, пускайте їх. Молимося, брати, сестри, хай праця Духа Святого продовжується. Алілуя. Церква дорога, я запрошую, будь ласка, всі закриємо наші очі. Молимося, шукаємо лиця Божого сьогодні. Якби маленька церква, все, можна було б молитися. Але тут багато людей, тисячі людей. І є серед народу ще ті, які не мають перемоги, але вона є в імені Ісуса. Во ім'я Ісуса Христа вийди допереду. Хто бажає ще покаятися, пройдіть швиденько. Швиденько пройдіть сюди, це буде самий щасливий день вашого життя. Бог вас кличе сьогодні, алілуя, хвала Ісусу, алілуя Господу нашому. Ми будемо молитися. Чи є хто проходить ще? Будь ласка, якщо ви є, підніміть руку і з піднятою рукою проходьте сюди допереду. Ми будемо приступати вже до молитви за цих людей, які вийшли до Ісуса сьогодні з покаянням, віддають своє життя для Нього.
Хвала йому! Хто бажає ще покаятися? Хто проходить, будь ласка, проходьте. Ми почекаємо, як би холодно не було, ми почекаємо. Вас Ісус багато років чекав. Багато років Ісус чекав на вас. І сьогодні чекає. Прийди до нього. Прийди до нього, диявол тримає. Скажи во ім'я Ісуса Христа. Відійди від мене, диявол. Я йду до Сина Божого. Алілуя. Вийшла ще одна молода дівчина. 56 чоловік порахували вже, віддали серце для Ісуса. Я не знаю, як ви, я радію від цього. Господи, слава тобі! Слава тобі, Ісуса! Слава тобі за це! Алілуя! Алілуя! Скарамана, Гірмана, алілуя! Алілуя! Бачу, ще хлопець пробирається, ще хлопець. Хто ще утримався, хотів би віддати серце для Ісуса? Будь ласка, я думаю, ви відчуваєте, як Дух Божий сьогодні. Дух Божий ходить по рядам у цих. Я не знаю, тут радів навіть немає правильних, але Дух Божий покарає серце. Алілуя! Алілуя! Хто бажає покаятися? Хто бажає покаятися? Хто бажає віддати своє серце для Христа? Хто бажає звільнитися від гріхів? Виходьте до нього! Виходьте до нього! Алілуя! Алілуя йому! Алілуя Ісусу Христу! Алілуя Сину Божому! Будемо молитися, будемо молитися. Дорогі, хто вийшов сюди допереду, ми ще йдуть, так? Ще йдуть, хто бажає, будь ласка. Хто бажає, будь ласка, ми чекаємо. І навіть під час молитви ви можете вийти допереду. Ви можете вийти, бо покаяння, віддача свого життя для Ісуса – це саме важливіше. Це саме важливіше, що може бути в житті. Алілуя. Хто вийшов допереду, ми будемо зараз молитися. Ще проходять. Чекаємо, браття, сестри? Чекаємо на людей? Чекаємо, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ще хто бажає покаятися? Ви знаєте, чому інколи ми, проповідники, затягуємо трошки заклик, затягуємо? Це добровільно. Це насильно ніхто не може затягувати. Ніхто не може. Ісус насильно не тягне так само. Це добровільно. Але ми інколи заклик робимо і продовжуємо. Знаєте чому? Тому що диявол тримає людей, тримає, ви розумієте? Хоче диявол, щоб далі грішили, щоб далі беззаконня робили, щоб далі неправильно поступали, щоб далі жили так, як жили. Це диявол хоче, і боротьба проходить в душі. Але Христос протягує свої руки. Алілуя! Алілуя! Ще проходять. Будь ласка, во ім'я Ісуса. Сюди, до цього алтаря, прекрасно. Будь ласка, алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу! Ще одна молода дівчина пробирається. Слава тобі, Ісусе, за неї! Слава тобі, Ісусе! Слава тобі! Алілуя! Алілуя! Не знаю точно, 59 чи 60. Нехай буде 59. Хто 60-й? Хто 60-й хотів би віддати серце для Ісуса? Бог сьогодні стукає до вас! Бог! Я так впевнений! Бог стукається до вашого серця. Хто бажає покаятися, пройдіть, будь ласка. Ще почекаємо хвилину, дві. Почекаємо, аби тільки ви мали спасіння. Я так хотів би, щоб ви прийшли додому. І в вашій кімнаті, в вашій хаті все було по-новому. Щоб в вашій душі все було по-новому. Щоб радість наповнила серце. Щоб ви вранці піднімалися і бачили, яке прекрасне сонце. А саме головне, Ісус живе в серці. Ісус живе в серці. І мені не страшно помирати, як багато людей. Як багато людей, будь ласка, проходьте. Як багато людей, вони не мертві фізично. Вони ходять ногами своїми, але вони мертві для Христа. Вони мертві для Христа. І вони не можуть жити повноцінним життям. Але Бог хоче дати спасіння. Ще двоє вийшли. Слава Ісусу. Ще пробираються, будь ласка, Господь вас кличе. Хлопці, просто во ім'я Ісуса Христа виходьте допереду. Ми будемо молитися, дякувати Богові за вас. Думайте, що ж буде далі? Життя моє зміниться. Будуть люди говорити, друзі будуть говорити. Мені вроді би стидно, не стидно каятися в гріхах. Стидно робити гріхи, стидно робити злочини, стидно битися. П'янствувати і тому подібне. А каятися не стидно. Незалежно, скільки років, Ісус. Ісус, іду до тебе. Ісусе мій, іду до тебе. Визнаю тебе моїм спасителем.
Отець Небесний, йду до тебе як дитина, як син, як дочка йду до тебе. Я бачу, ще пробираються. Ви знаєте, я рідко в своїй практиці бачив так, що так довго, але все-таки заклик був, але люди йшли до Ісуса. Хвала Ісусу, хвала Ісусу. Ще одна молода душа вийшла до Ісуса. Хвала Йому за це, хвала Йому. Боже, слава Тобі за неї так само. Боже, слава Тобі, Ісусе, алілюя, алілюя. Хто ще бажає покаятися, проходьте, проходьте, будь ласка. Проходьте во ім'я Ісуса, проходьте, будь ласка, Бог вас закликає. Я вже в зібранні якось нагадував, дорогі мої, ми проповідуємо зараз від нашої місії в Індії. Індійці бідні, бідні люди, в яких 3,3 мільйона різних богів. Їм ніколи про Ісуса не говорили. Но коли зараз проповідується Євангелія, вони віддають своє серце для Ісуса Христа, плачуть перед Богом, дякують Ісусу за те, що Він прийшов туди, в індійське їхнє поселення. Китай велике переслідування за проповідь Євангелія. Б'ють наших братів, арестовують, тюрми садять, знущаються з них. Молодих сестер тюрми садять за те, що дітей учать Біблії. А вони живуть для Христа і славлять Бога. Сильне переслідування. Ну чим сильніше переслідування, тим сильніше пробудження в Китаї. Таке велике, що навіть порахувати не можу, скільки віруючих людей. Каються кожен день тисячі і навіть мільйони людей віддають серце для Ісуса. У нас велика сім'я, у нас велика армія Божого народу, яка об'єднується з усіх народів, націй, племен, язиків, континентів. Спасенні діти Божі, спасенні діти Божі. Чекають приходу Ісуса Христа, а Він скоро прийде. Він скоро прийде, Він явиться скоро. Він явиться для того, щоб врятувати тебе, забрати з цієї землі для вічного царювання. І в оцей день зустрічі, це день сьогодні, ще один молодий хлопець пробирається. Хвала Ісусу, во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса Христа. Проходь сюди допереду. Хто ще бажає покаятися? Підніміть руку, ще коротенькі заклики, все. І далі ми молимося. Ви можете підняти руку, хто бажає покаятися? Можете підняти руку, хто проходить, підніміть вашу руку. Бо ми не бачимо, ми можемо закінчувати, але так хотілося, щоб ви були тут попереду. Будь ласка, во ім'я Ісуса Христа, сила Його велика є, алілуя Йому, Він є живий Бог, алілуя. Я звертаюся до всіх, хто вийшов допереду. Ми зараз будемо молитися молитвою грішника. Ви маєте повторити за мною слова, які я буду говорити. Пам'ятайте і знайте, Бог сьогодні дивиться на ваше серце, Він знає ваше життя. Він знає все, що було неправильно зроблено вами. І, можливо, диявол хотів би, щоб ви далі робили гріхи. Але Бог вас покликав, щоб зупинити ваше гріховне життя і дати вам прощення. Сьогодні, на цьому місці Ісус простить всі ваші гріхи, якщо ви щиро будете каятися перед Ним. Просто подивіться на Нього, уявіть, що Він є, розп'ятий за вас і за ваші гріхи помирає. Я прошу, будь ласка, закрити всі очі і повторіть за мною слова молитви. Дорогий наш Ісус, ми сьогодні приходимо до Тебе і просимо Тебе, голосно всі, будь ласка, голосно всі, всі від серця, і просимо Тебе, прости нас, Боже, за всі наші гріхи. Прости мене за мої гріхи, за тайні гріхи, за явні гріхи. Я каюся перед Тобою і прошу Тебе прощення. Помилуй мене, Боже, кров'ю святою. Омий моє серце. Я хочу Тобі служити. Я буду Тобі служити. Я вірую, приймаю Твоє спасіння і Твоє прощення. Нехай Твоя кров омиє моє серце, щоб воно було чисте. Ісусе, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за прощення і спасіння, за Твою милість, яку Ти мені даруєш. Алілуя. Церква дорога,
Написано в Слові Божому, сьогодні нагадувалось, один грішник кається, все небо радіє. Я не знаю, яка та радість, але знаю, велика така радість. Ангели, архангели воздають славу Анцю, Ісусу Христу, Сину Божому. Сьогодні біля 60 людей покаялося, віддали серце Ісусу. Може більше, я не знаю. Ви бажаєте прославити Господа? А ви можете так від серця прославити, відкрити ваше серце, ваші уста. Ісусе, тобі слава за цих людей. Давайте ми за них помолимося. А головне, прославимо Ісуса. Просто прославимо Його. Він достоїн слави. Він достоїн слави. Алілуя. Алілуя. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, ми звершуємо молитву за тих людей, хто вийшов сюди допереду, хто кається в своїх гріхах, просить у Тебе прощення. Ісуса, ми дякуємо Тобі за добрий час і дні, які ми маємо. Ми дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє, проповідь Євангелія має силу. А головне, Ти переміг смерть, Ти переміг ад, Ти переміг диявола. Хвала Тобі, Ісусе, і цю перемогу ми приймаємо у своє життя і у своє серце. Ісусе, ми молимо Тебе кров'ю святою омити їхнє серце. Омити їхнє серце. Просимо Тебе, Боже, мій милий, змінити їхнє життя. Нехай всі коварні плани диявола, які диявол побудував відносно цих людей, які вийшли допереду, будуть зруйновані во ім'я Ісуса Христа. Зруйновані во ім'я Ісуса Христа. Боже, мій милий, благодать Твоя і сила Святого Духа нехай їх наповняє. Дай їм укріплятися в вірі, дай їм бажання читати Слово Твоє, дай їм бажання молитися. Боже, молю Тебе, хрести їх Духом Святим, хрести їх Духом Святим. Нехай Твоя благодать зійде на них, благодать Твоя, алілуя. Фарамана герра бітанія, карабада рабача дараміна гелла бітанія, карабіда гелла бітанія. Господь, я умоляю Тебе, нехай Твоя сила Святого Духа сьогодні працює у цьому багатолюдному зібранні. Ти живий Бог, Ти живий Бог, Ти живий Бог, і ми Тебе славимо і величимо. Алілуя Тобі, алілуя Тобі. Чада раміна гелла батані, алілуя, алілуя Тобі, алілуя караманту. Слава, слава, слава Тобі, Боже, я дякую Тобі за ці душі. Дякую, Ісус, дякую Тобі, дуже-дуже Тобі дякую. Ісусе, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, нехай буде повіки, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь, амінь. Дорогенькі, хто вийшов допереду, поздоровляємо вас, жаліємо, що не можемо вам пожати руки. Пам'ятайте, це самий щасливий день вашого життя. Пам'ятайте, ви віддали своє серце Ісусу, не людині, не президенту, не прем'єр-міністру, Ісусу ваше серце, життя віддали. Служіть йому вірно. Він вас забере в небо, і ви з ним будете по віки віків. Якщо свято будете жити, нехай сильна Божа рука буде над вами, і перемога від Господа буде над вашим життям. Ми радіємо разом з вами. Сестри, брати, ось тут два великих пакети записок. І там та записка є. І всі, стільки всі просили, щоб згадували. І в Аргентині просили молитися кругом і кругом. Все це ми беремо до уваги. Браття і сестри, там ваши дети с Украины, миссионеры, Мариэл, Татарстан, Чуваши, они трудятся. Где-то около 25 церков и миссионерских точек организовано. Там есть народ Божий, они тоже очень сильно просили молиться за них. Пусть Бог благословит. Мы будем молиться зараз. Скільки я дякую Богові за те, що Бог, навіть і молилися, що Бог дав дітей, хто не має, і подають записки. Подякуйте, Бог дав. І навіть така записка, обично подають записки, що помоліться, щоб Господь дав чоловіка. А сьогодні навіть такі записки зустріли. Помоліться, щоб Бог поміг оженитися. То й за таке помолився. Хай Бог благословить. Прошу, брат Дмитро проведе до молитви. Давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу. Ви знаєте, до оздоровлення не треба закликати. За оздоровлення всі біжать, щоб бути здоровими.
Я цитирую слова на пам'ять книги Сафонії, де написано в 3 розділі, 14 стішком, там написано «Лікуще Сіона, торжествує Ізраїль, веселись ось о серця, Бог побідив ворога твого, Господь цар серед тебе, амінь, алілуя, Господь є серед нас, слава йому». Алілуя, амінь. Якщо він є серед нас, то є його святі дії, амінь. Є його оздоровлення, є його благословіння, є його радість. Він стояв написано в своїй Божій на рівному місці, і до його приносили розслаблених, хворих, увечених, різних больних. І на кожному він возлав руки, і Бог оздоровляв їх, тому що з нього виходила сила, амінь. Алілуя. От нього ісходить сила на вас, амінь. Алілуя! Слава Ісусу! Хто хворий, я вас прошу, понесіть ваші руки. Подивіть ваші руки. Багато хворих. Ось слухайте дуже-дуже уважно. Ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися за ці підняті руки. Амінь! Алілуя! Є записки, я хочу жити. Моліться до Бога. Я хочу жити. Друзі, дорогі, брати та сестри, Бог є наше життя. Амінь. Алілуя. Бог дасть тобі благословіння. Бог дасть тобі життя. Бог дасть тобі мир. Бог дасть тобі спокій. Амінь. Алілуя. Тут дуже багато записок є. Тут дуже багато є і різних речей, що Бог оздоровив. Амінь. Я знаю, що багато є мають віру. Амінь. Нема коли розказувати за ці чудеса і милості Божі, які нам приходять бачити. Амінь. Алілуя. Оці руки бачило небо. Амінь. Які піднімалися до гори, до гор небесних. Амінь. Откуда була помощ? А помощ від Господа, сотворивши небо і землю. Амінь. Алілуя. Будемо зараз молитися з братами. Брати, положіть руки на ці записки, на ці речі. А також ви положіть руки свої на хворі місця, які піднімали. Болить тобі серце, ложи на серце. Де болять твої члени тіла, органи тіла, ложи руки з віри во ім'я Ісуса Христа. І після нашої молитви я вас прошу, забудьте з вашої хвороби. Амінь. Алілуя. А кажи, Ісус, слава тобі. Я здорова. Я здоровий. І ти будь здорова. Сходи ось з неба. Амінь. Йому слава. Молимося. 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 Амінь. О, наш Ісус, ти бачиш, сину, ти Господь, ти бачиш, всі печалі, Господь, о, рука та пола благодаті любі, радості неба, алілуя, амінь, алілуя, хвала тобі, Господь, слава тобі за всі твої благословіння, за силу Духа Святого, за огонь твій, Господь, благодаті твій, Господь, ти наш Бог живий, ти наш Бог реальний, ти наш Бог святий, слава тобі, Ісус, амінь. Ти вже коснувся благодаті неба, амінь. Алілуя. Ти даєш своє благословіння. Ти даєш свою радість, Господь. Слава тобі, Ісус, амінь. Хвала тобі, Господь. А радість неба. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Всяка хвороба. Там, де поваж руки. Геть від того тіла, амінь. Алілуя. Геть від того тіла, амінь. Геть від того тіла, амінь. Імені Твоїм, Ісус, ти касаєшся, Ісус, амінь. Алілуя. Іде благословення. Іде оздоровлення, Ісус. Слава тобі, Ісус. Ти, Ізраїль, Господь. Ти даєш милості Твоє. Ти даєш тобі благословення. Алілуя, амінь. А в очі, амінь. Тож ти не мала. Амінь, алілуя. Хвала тобі, на любящий Бог, амінь. Ми сказали, що положити руку твоїться. О, наш Господь, Божа слава тобі. Там, де положив руки на хворі місця, ти положив з руки на їх, амінь. Алілуя. Я славлю тебе, Ісус. Ми послали тебе, Господи, ти хворі місця, ім'я твоє, Ісус. Алілуя. Алілуя, амінь.
а ти за себе отвечаєш, Господь. Ти за себе постоїш, Ісус. І ти сказав, що на ім'ям є, будь пати слова народи. Слава, слава, слава тобі, Ісусові. Алілуя. Хвала тобі наш Бог. А даже, Господи, ці речі, ці записки, де писалися на різні теми, там є горе, біди, нещастя, переживання, незакінчені долі. О, Господи, подивись на ці сльози, Ісус, подивись на ці гори і біди, Ісус, дай благословіння на ті доми, на ті сім'ї, Ісус, для тих дітей, для тих сирот, для тих бабусь, для тих батьків і для тих, Господи, жінок, хай тобі несеться слава. Хвала тобі, наш любящий Бог. Ми славимо тебе, ми величаємо тебе, що твій огонь Духа з нас зійшов на кожне місце, амінь. Там, де стоїть хворий і хвора, амінь. Алілуя, твоє здоров'я пройшло і прийшло. Тобі слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.